Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довір. Великобританія підписала з Україною угоду про співробітництво у сфері безпеки. Це перший документ із майбутнього комплексу договорів щодо безпекових гарантій, які Київ планує отримати від міжнародних партнерів. Угода визначає три основні зобов'язання Великої Британії перед Україною. По-перше, це надання Україні допомоги для захисту та відновлення територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах станом на 1991 рік. По-друге, це протидія військовій ескалації або новій агресії з боку Росії. Насамкінець, це підтримка майбутньої інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Поговоримо сьогодні про те, що означає ця угода, на що можна розраховувати, з Олександром Левченком, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. Вітаю. Вітаємо вас. От ми коротко вже окреслили основні тези, які передбачає ця угода. Мені, до слова, дуже сподобалося, що ми називаємо це саме угодою, бо гучні заяви вже пролунали. Візит прем'єра Сполученого Королівства вже назвали ледь не історичним, і оцей договір назвали ледь не безпековими гарантіями, про які так давно просить Україна. Утім, натомість сам прем'єр Сполученого Королівства використовує слово сполучення «безпекові запевнення». Так, якось приблизно ось такий переклад можемо мати. І я вже чув скептичне ставлення до цього навіть. Мовляв, чи не стане ось цей договір певним новим Будапештським меморандумом. Мовляв, обіцяти не означає одружуватись. Ну, це ми маємо, на жаль, обпеклася Україна з цим Будапештським меморандумом, тому що він зроблений у вигляді декларації. Тобто нема там зобов'язуючих дій. Там є пункт, здається, п'ятий, якщо щось відбувається, Україна скликає, так би мовити, партнерів, які підписали цей меморандум. Нагадаю, це США, Велика Британія, Росія. Ну, Росія, зрозуміло, агресор. Приєдналися Франція і Китай. А ми скликали, а ніхто не прийшов. Тому що це декларативного характеру, там немає зобов'язання. А що буде, якщо вони не прийдуть? Хтось зайнятий, хтось поїхав кудись і так далі. От. А ця угода зобов'язуючого характеру, тобто ну, договірні начала є. Не декларативні, а договірні. Тобто є зобов'язання. Різницю, важливо пояснити. Да, поясніть, є, будь ласка. Є певні зобов'язання, які бере на себе Великобританія. Звісно, що документ пройде, і я так розумію, і процедуру ратифікації. І ці зобов'язання, скажімо, Великобританія має виконати. В цьому році 2,5 мільярди фунтів заявлено в документі. Значить, вони мають прийти. Україні 2,5 мільярди. Залишиться ця партія при владі, не залишиться, буде цей прем'єр, не буде і так далі, значить ці 2,5 мільярди мають бути. Там говориться інше про військову співпрацю, скажімо. Нас цікавлять ці ракети, зрозуміло, якщо будуть ще крилаті Storm Shadow, нас цікавлять проти танкові ракети, які нам надавала вже Британія. Нас цікавить те, що нас запевнили, нам дадуть боєприпаси, снаряди. Це добре, вже прописано, що буде. І нас дуже цікавить те, що Великобританія очолила морську коаліцію. І ясно, що великих кораблів ми не отримаємо. Вони і довго будуються. Проте невеликі кораблі, які швидко ходять і які мають певний вид озброєння, які потрібні для забезпечення певної безпеки і для цього, і для зернового коридору, значить, це від Британії ми також можемо отримати, як і дрони, да, водні, які можуть ефективно боротися з російським флотом. Ну, і плюс це підготовка наших військових фахівців, вона продовжується. І все це записано, що це все має бути. Тому що це договірні начала, і Британія має це забезпечити. Ну, тут єдине, треба розуміти, що це Британія не буде за нас воювати, не буде посилати свою армію. От, але між тим, те, що записано, те все буде виконано. І тут іншого не може бути. Тому це добре. Ну, я нагадаю, звідки взялася ця угода. Пам'ятаєте останній саміт в Вільнюсі, декларація країн Великої Сімки, що вони будуть надавати гарантії безпеки Україні. Але це була декларація, тобто вони згодні. І було далі говориться, що з кожною країною Україна укладе двосторонній документ, угоду або договір з договірними началами зобов'язання. І ось перший документ Британія. Дуже добре, розумієте? Почать цей процес. О, а давайте ми про те, який процес може запустити ось ця перша угода, поговоримо детальніше далі. Зараз долучимо ще наших гостей. Долучимо Ігоря Челенка, голову Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю вас.
Отже, наскільки ця угода безпекова між Великою Британією та Україною, вона на часі не доводиться говорити? Вочевидь, якби вона відбулася раніше, це вирішило багато моментів швидко і оперативно. Але наскільки вона важлива зараз і що обидві країни отримують? Не лише Україна, але й Велика Британія від її підписання. Ну, перш ніж відповідати на питання, невеличка одразу ремарка. Ріші Сунак говорив не лише про безпекові запевнення. У своєму, наприклад, виступі у Верховній Раді він прямо заявив про безпекові гарантії. Це не означає, що це є замінником безпекових гарантій. Просто це показує, що пан Ріші, він доволі так умовно використовував ці терміни. А ми маємо дивитися безпосередньо на ту угоду про співробітництво, яка підписана. Так от, власне, чи на часі, чи не на часі, ви знаєте, я був вражений тим текстом, який я побачив, тому що, знову ж таки, раніше у засобах масової інформації, те, що виходило в публічній сфері, мова йшла про надання українській армії допомоги у разі, якщо відбудеться нова атака Росії, там нова агресія. Тобто це так позиціонувалося у медіа, що відповідні угоди будуть нашою гарантією, грубо кажучи, після завершення нинішньої війни і до вступу в НАТО. Ця ж угода стала набагато масштабнішою, тому що вона зафіксувала нинішній рівень співробітництва, який присутній між Великобританією та Україною. Також він показав, що далі санкційний режим буде лише посилюватись, кошти Російської Федерації ніхто з них знімати арешт не буде до моменту, поки Росія не заплатить за всі ті збитки і за ті злочини, які відбулися на нашій території. Знову ж таки, далі йде питання, вкрай важливе питання відновлення нашої держави і участь Великобританії у цьому процесі. Ну і знову ж таки, якраз те, що угода є все-таки сходинкою до нашого майбутнього членства до Альянсу. Тобто вона настільки комплексна, вона охопила настільки багато питань, що, чесно кажучи, такого очікувати я навіть не намагався. Але, знову ж таки, якщо подивитися, наприклад, на восьму частину цієї угоди, то вона вам навіть трошечки нагадає п'яту статтю Вашингтонського договору. Я не кажу, що вона тотожна, я не кажу, що це там замінник, ні, жодним чином. Але у восьмій частині фактично вперше зафіксовано у міждержавній угоді, що протягом 24 годин у разі нової агресії будуть здійснені консультації і прийняті необхідні кроки для того, щоб цю агресію там знівелювати, протидіяти ній. Тобто фактично ми зараз бачимо імплементацію, початок імплементації ідеї України концепту U-24, який виголошувався ще в першій половині 2022 року. Коли 24 там потужних держави мають зреагувати протягом доби для того, щоб максимально швидко зупинити агресію. Це дуже важливий момент. І знову ж таки, зверну вашу увагу, Велика Британія у разі повторення агресії Російської Федерації буде це розцінювати як підрив власної безпеки. Це теж дуже важливо, тому що це правильне позиціонування, яке показує, що будь-яка атака на Україну з боку Росії – це атака на відповідно євроатлантичний простір. Що отримає Великобританія? Великобританія, безумовно, отримає співпрацю у сфері оборонного сектору. Великобританія отримує комунікацію, наприклад, на рівні досвіду, передачі досвіду, тому що українська армія сьогодні має найкращий досвід щодо проведення військових дій в 21 столітті. Ну і, очевидно, знову ж таки, наш ВПК, можливі нові проекти. І, звичайно, це співпраця на морі. Ну, а також, що отримає Великобританія, це, у них є певна історична пам'ять. Вони прекрасно пам'ятають, як, наприклад, в 19 столітті вони вже, будемо прямо казати, топили Чорноморський флот. Угу. І зараз вони просто допоможуть Україні зробити певні безпекові кроки в Чорному морі якраз до 35-го року. І це входить так само в національні інтереси Великої Британії. Ну, британці в чорному завжди добре виглядають.
І ми не лише про одяг. Ну і не дарма Володимир Зеленський казав, що битва за Чорне море стане ключовою битвою війни Росії проти України. Пане Олександре, от ми опосередковано вже торкнулися теми процесів, які може запустити підписання ось цього договору. Дійсно, Сполучене Королівство від початку цього вторгнення повномасштабного демонструє певне лідерство. Так? Тобто, ну, це була перша країна, яка, наприклад, надала Україні далекобійну зброю. Ми говоримо про Storm Shadow, і лише після того, наприклад, Сполучені Штати вирішили зважились на те, щоб надати Україні атакам. Пане Олександр, як ви вважаєте, Україна хоче подібних угод або навіть гарантій безпеки від усіх членів Великої Сімки, групи Семи, так? Чи може цей договір запустити ось цю цепну реакцію, ланцюгову реакцію? Ну, наскільки я розумію, вже було оголошено з Офіса Президента ЗМЗ, що такі переговори ведуться. З Сімкою ведуться, плюс Нідерланди, плюс почали Румунія. Нідерланди, Румунія – це невелика Сімка загалом. Виявили бажання майже 30 країн. Ну, більше не треба. Тобто, ну, з Ліхтенштейном, ну, що ми домовимося, чи з Еквадором. Нема сенсу. Треба з країнами, які щось себе представляють, можуть допомогти. І чим Україна їм може допомогти? Ну, Великобританії чим? Ну, член НАТО, да? Москва воює в Україні, нагадаю, з НАТО на території України. Тільки замість військ НАТО борються одні ЗСУ. Ну, то ми ж уже і просимо наших партнерів, раз вони борються з НАТО на території України, то, мабуть, НАТО має максимально допомагати Україні, скільки може для початку і так далі, а далі, можливо, більш системно і стільки, щоб перемогти. Тому що ми розуміємо, що на війну Росія витрачає величезні кошти. На жаль, ті кошти, які має Україна, вони набагато менші. Рекордний оборонний бюджет Путін підписав на 2024 рік. І для того, щоб ми вигнали додому їх, і щоб зберегли життя цим російським солдатам, щоб вони вдома сиділи там, або на своїх казармах і так далі, то для цього треба певні дії на лінії фронту. А з таким фінансуванням це зробить надто складно. Тому перший крок Великобританії – це не надто велика сума для такої великої країни, але головне, що вона перша виходить, говорить, озвучує. Друге важливе – Сунак сказав, що ми так прийшло між рядків, що ми ж надали Storm Shadow не тільки експортний варіант, там 165 кілометрів, а й бойовий варіант, який в Великобританії, це майже 600 кілометрів, розумієте? Тому не дивуйтесь, що воно прилітає Феодосію, да? Великий десантний корабель. Може прилетіти і далі. Потім це ж натяк Франції, в Нацкальп нам дали 165 кілометрів. Атакамс там взагалі теж, тільки остання версія, теж 165 кілометрів. Ну, давайте 300+, щоб ми весь Крим хоча б досягали, щоб будь-яку точку на побережжі Азовського моря, на самому Азовському морі і так далі. Так що дуже добре, що це перший крок. Є рішучість Лондона показати, що він готовий співпрацювати і дуже серйозно. Це побачили всі союзники. Ну, а є конкуренція певна, як ви вважаєте, пане Олександре? От для Британії важливо бути першим, от першим надати далекобійну зброю, першим підписати цей договір. Тобто, ну, це ж для них певне лідерство всередині там Європи теж є, серед коаліції Рамштайн, зокрема. Ну, Британія покаже, що в воєнному сенсі, і всі знають, що вона в військовому сенсі сильніша за інші країни. І це лідерство зрозуміле. Ще дуже сильна країна в рамках НАТО – це Туреччина. Умовно, але Ердоган позиціонує себе посередником, і з Туреччинами поки що багато, надто багато отримати не можемо. Тому Британія дуже добре. Якщо піде Німеччина, Франція, Німеччина може дати, по-перше, по коштам, вона і дає набагато більше. Франція могла б нарешті напружитися і щось дещо дати більше у військовому сенсі. Ну і, звісно, найголовніше – це буде угода зі Сполученими Штатами Америки. Про неї окремо поговоримо. Безпековий договір між Україною та Великою Британією став першим у сфері безпекових угод на виконання домовленостей, узгоджених під час Вільнюського саміту НАТО між Україною, членами групи Семи та державами, що до них приєдналися. Зокрема, Ріші Сунак оголосив про рекордний пакет військової допомоги на понад 3 мільярди доларів. Гроші витратять на далекобійні ракети, ППО, артснаряди, розвідувальні ударні та морські дрони. Зокрема, Великобританія поставить нашій країні найбільшу партію безпілотників. Ця
формалізовані відносини між нашими державами, формалізована допомога від наших потужних партнерів. Дуже серйозна сума, дуже конкретний термін дії цієї угоди. І поки ми не в НАТО, це дійсно потужні домовленості і потужна підтримка. Ну, плюс там є відповідні терміни не тільки дії угоди, а всередині ви можете прочитати, що якщо буде повторення агресії Російської Федерації, відповідний час, коли ми консультуємося з нашими партнерами згідно цієї угоди. Той момент, коли партнери приходять на ці консультації, і ми розуміємо обсяг чого, обсяг якої допомоги нам потрібно. У разі повторення. Україна не лишилася одна. І ніколи не залишиться одна. Путін може думати, що він протримається довше за нас, але він помиляється. Ми стоїмо поруч із вами сьогодні, стоятимемо завтра і так довго, як це буде потрібно. Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст-міжнародник, приєднується до нашої розмови. Пане Єгоре, вітаємо вас. Добрий день. Як історика не можу не запитати вас про те, наскільки історичний цей крок Британії у стосунках з Україною, це раз. І друге, це яка з країн може стати наступною? Ми говоримо про те, що безпековий договір між Києвом та Лондоном, він став першим у сфері безпекових угод після Вільнюського саміту, який відбувся минулого літа. Котра з країн упослідує досвід Великобританії, може стати наступною? Ну, якщо дивитися історично, то до 14-го року українсько-британські відносини, вони були на багатосторонній основі. Лондон підтримував євроатлантичну європейську інтеграцію України, але двосторонньої співпраці як такої не було. Ну, тобто на ній не робився пріоритет. Після Євромайдану і Брекзиту двосторонні відносини вийшли на стратегічний рівень. І у жовтні 2020 року під час візиту Володимира Зеленського до Лондона було підписано угоду про стратегічне партнерство. І саме в тій угоді було прописано всі аспекти двосторонньої співпраці в сфері безпеки і в економіці, і в багатьох інших моментах. І нинішня безпекова угода – це як продовження і доповнення угоди про стратегічне партнерство. Я би там відзначив аспект боротьби з російською дезінформацією, бо є багато спільних двосторонніх проєктів, і Британія підтримує нас в сфері розбудови стратегічних комунікацій. Щодо країни, яка може бути наступною, то я думаю, що це може бути Франція, бо ми бачимо, що після Сунака перший візит здійснив новий глава МЗС Франції до Києва, і Франція так само ще одна ядерна держава в НАТО, і Франція посилила підтримку України. Це і надання артилерійських установок «Цезар», і так само долучення до Європейського фонду миру, внески. Франція одна з найбільших внесків зробила туди. І так само між Британією і Францією зараз налагоджується двостороння оборонна співпраця. Тобто, я думаю, що нам треба з кожною з країн пропонувати саме спільні проекти, бо те, що вони нас підтримують, це чудово, і Велика Британія, і Франція, але якщо в нас буде більше і оборонних проєктів, і економічних проєктів, це буде посилювати Україну в світі, і тому я думаю, що наступною після Британії може стати Франція. Ну, тут варто додати, напевно, те, про що заявили в офісі президента. Вони сказали, що, звісно, окрім Великої Британії, ведуться перемовини і робота ще з багатьма країнами. Зокрема, США, Німеччина, Італія, Франція, яку ми вже назвали двічі за цей ефір, Канада, Польща. От, можемо, напевно, до цього списку додати і їх. Безумовно, тобто інші країни групи семи, вони так само... Очікується, що з ними так само буде підписані подібні угоди. Угу.
Пане Ігорю, а от, не знаю, спостерігаєте ви певну, скажімо так, не те, що конкуренцію, утім, певний погляд Ріші Сунака на свого попередника, бо Бориса Джонсона, так, ну, його таким важковикому, так, якби, поки що назвати, напевно, так, як Джонсона не можна, утім, і удари британців спільні зі Сполученими Штатами по хуситах в Ємені, і оця підписання договору про безпеку із Україною, ймовірно, все ж таки придивляється до свого попередника Сунак, можливо, хоче, ну, скажімо так, посісти, ну, щонайменше місце на такому ж рівні, не говорячи про те, щоб випередити його у такій конкуренції поза дужками, за лаштунковій. Я не думаю, що це безпосередньо конкуренція з попередником Джонсоном. Скоріше, мова йде про те, що попереду все-таки вибори будуть у Великій Британії у другій половині цього року. І, відповідно, пану Сунаку от не вистачало для портрету такого загального, якась такої опції геополітичного важковаговика. Ну і фактично зараз дійсно у темі України, у темі спільної роботи по єменським хуситам, то відповідно так, він отримує зараз якраз цей пунктик. І це позитивно має відобразитись на загалом підтримці консервативної партії на майбутньому волевиявленні. Ситуація там дійсно складна сьогодні є. Невідомо насправді тенденційно, хто власне стане наступним прем'єр-міністром, чи представник консервативної, чи лейбористської партії. Але, тим не менш, дії Сунака зараз все ж таки, ну, з однієї сторони, вони і грають у такому виборчій темі, але з іншої сторони, вони є дійсно державницькі. Вони вкотре підкреслюють, що офіційний Лондон діє завжди, виходячи з національних інтересів, а тема вже виборча, ну, вона й присутня, звичайно, але вона не превалює над їхніми діями. Це можна, знаєте, зараз порівняти, наприклад, із ситуацією у Сполучених Штатах Америки, де ми бачимо, що якраз тема майбутніх виборів президента США, вона повністю конструює і програмує всю їхню діяльність і Конгресу США і так далі. З Великобританією трошечки ситуація інакша. І це дуже добре для нас. Пане Олександре, ви як гадаєте, що передувало цьому візиту? Думки про що більше? Не можемо зазирнути, звісно, в світлу голову пана Сунака, але думки про Британію, про королівство, чи все ж таки думки політичні, амбіції політичні, які передують виборам? Ну, обов'язково суб'єктивний фактор – це політик. Значить, він розуміє всі свої кроки, і це нормально. І він показує зрілість своєї політики по мені. От. Хоча він такий сухенький, да, з виду, але стрункий, ви помітили, за собою слідкує. Тобто в нього, я бачу, все-таки серйозне політичне майбутнє, і ці дії рішучі, які він показує і на міжнародній арені, і в Україні, і там, і в ударах по хуситам, які тероризують, значить, цю всю Аденську протоку, значить, це буде сприйнято британськими виборцями. Але підкреслюю, ця ж угода у нас не з Сунаком, а і не з консервативної партії, а з Великобританією. Розумієте? Тому ця угода залишиться, хто б не був прем'єром, чи яка партія не керувала в країні. Ну, треба розуміти, що будь-яку дію і щодо України, яка робить кожна країна, через кому йде обов'язково якийсь і політичний, і геополітичний, і власний інтерес. Звісно, це нормально. Для тих, хто займається політикою і дивиться вперед. Але нам допомагають ті, хто дивляться не тільки на свої політичні очки, а хто й дивиться на те, яке майбутнє цієї країни. Тобто небезпека російської агресії – це реальна небезпека для західного світу. І я думаю, що і аналітики, і політики Великобританії це все прорахували ще до 22-го року, тому і ця була стратегічна угода, ми її згадали між Україною і Великобританією, з тим, що треба протидіяти кремлівській агресії спільно, але конкретно. І цей зібрався, приїхав в Україну, виступив перед парламентом, дав політичні сигнали в Україні, дав політичні сигнали Москві, дав політичні сигнали своїм виборцям. І документ ми бачимо, який дуже змістовний.
Зараз ми знову побачимо кадри з залу парламенту, де виступав прем'єр Сполученого Королівства Ріші Сунак. Приємно було дивитися, що оплесками стоячи його зустрічали представники абсолютно всіх фракцій. І хоч подекуди може здатися, що попри завіряння президента і лідерів фракцій, що вибори можуть бути лише після війни, в Україні відбуваються певні внутрішні, політичні, скажімо так, перегони для того, щоб набрати собі певні електоральні бали. Утім, щонайменше в підтримці, скажімо так, перемоги України в протидії російській агресії, ніби здається, що всі єдині. Чи не є це ще одним доказом того, що ми, попри вже завершення другого року війни, таки спомоглися зберегти оцю єдність всередині країни, яку бачили на початку 22-го року, пане Ігоре? Пане Ігоре? Я думаю, що єдність вдалося зберегти, і зараз дуже важливо, щоб США проявили своє лідерство, бо ми розуміємо, що без лідерства і координації Вашингтону перемоги України над Росією не буде. Ми розуміємо, що цього року, 5 листопада, у США вибори, і всі політичні баталії, дебати будуть стосуватися двобою між Байденом і Трампом. І я сподіваюся, що ті події в Ємені, вони показують початок переосмислення, бо насправді без жорсткої реакції на дії не лише Росії в Україні, але і Ірану, Китайської Народної Республіки, КНДР, нічого не буде. Якщо Захід не усвідомить, що це загальна загроза для всіх, для всього західного світу, то можуть бути складні наслідки цього. І зараз важко прогнозувати, коли США проголосують за виділення 61 мільярда доларів, але я думаю, що Україна йде правильним шляхом в плані зовнішньої політики. Ми розбудовуємо двосторонні, тристоронні союзи, так звані малі альянси, і цим шляхом, зокрема, йде і Велика Британія. Хотів би нагадати за безпековий альянс між Британією та Японією, хоча він був ще на початку 20-го століття, але разом з тим історія, як ми бачимо, повторюється. І Україна так само йде цим шляхом, тобто ми вибудовуємо і той самий Люблінський трикутник, і багато інших союзів, які лише посилюють наш рух до НАТО. Ви опосередковано торкнулися теми цієї формування цієї вісі зла. Мені дуже сподобався жарт, що вирізнити його членів цього альянсу, скажімо, темних сил можна за наявністю букви Х. От дивіться, так, хусити, Хамас, Хезбола і прізвисько воєнного злочинця Володимира Путіна. Утім, що ж, побачимо, як буде далі розвиватися події. Давайте про Сполучені Штати, може, детальніше поговоримо. І взагалі в цьому контексті ми розуміємо, що схожі ось такі безпекові договори між різними країнами якраз і потрібні нам для того, щоб не було ситуації, як у Сполучених Штатах, коли зависає певне фінансування, і тут вже йдуть політичні баталії, суперечки, торги, так, для того, щоб Україна могла отримати цю допомогу. І для того, щоб ця допомога була гарантована, ось такі договори нам і знадобляться. От, пане Ігорі, якщо до Сполучених Штатів, так, ми розуміємо, що в контексті от саме передвиборчої гонитви, певно, що такий договір, він, ну, малоймовірний, адже кожна зі сторін хоче використати ось якраз ці баталії навколо допомоги Україні для того, щоб набрати собі бали. Ви погоджуєтесь зі мною чи ні, пане Ігорі? Безумовно, ми от на днях вже бачили, наприклад, публікацію плана перемоги України, де республіканці прямо звинувачували Байдена у недостатній допомозі. От, тобто, дійсно, Україна зараз такий м'ячик, де дві сторони просто кажуть, що опозитна сторона здійснила замало і там заважає. Але я думаю, що насправді якраз підписання угоди з Великобританією значно підсилило можливості підписання зі Сполученими Штатами в короткострокових межах. Я думаю, що, скоріш за все, як тільки Конгрес США прийме оце рішення, яке вже тягнеться і тягнеться стосовно
$61.4 мільярдів. Як тільки це питання буде залагоджено, тоді ми будемо, ну, мабуть, йти по вже протоптаній стежці, так як це виписано в угоді з Великобританією, де буде зафіксована підтримка в 2024 році, ну і попередні, звичайно, роки. А далі вже йде питання, що підтримка буде залишатися і буде надаватися Україні. Знову ж таки, нагадаю, що представники і державного департаменту, і інші там спікери, вони ж говорили, що підтримка України буде залишатися. Просто єдиний нюанс – зміна фокусу уваги. Грубо кажучи, з риби на вудку. Тобто нам будуть розбудовувати більше власний ВПК, будуть давати можливості бути Україні більш спроможною. Але цей час ще не настав, тому Сполучені Штати дійсно мають надати нам необхідну підтримку, і ми дуже хочемо, щоб Конгрес нарешті завершив свої перипетії з власними шатдаунами і з цією історією про південний кордон, для того, щоб дійти дійсно до важливих геополітичних питань, такі як Україна, як Ізраїль, як Тайвань, бо дуже-дуже багато питань зараз підвисло у зв'язку з внутрішньополітичною полемікою в США. Пане Олександре, справді, така угода зі Сполученими Штатами подібна до тієї, що підписана з Великою Британією, можливо, навіть ширша, можливо, інакша. Вона взагалі реально її підписати до виборів в Сполучених Штатах, які відбудуться в листопаді, чи можливо це насправді питання поствиборче для них? Ні, якщо ось проголосують цю допомогу 61,4, я думаю, що питання, ну, воно стає більш реальним, тому що, власне кажучи, демократи хочуть показати, що вони ось реально допомогли Україні, реально допомогли з тим, щоб росіян стримати і повернути нас ці московські болота, пітерські і в Сибір. Ініціатива буде саме від демократів. Думаєте? Да, звичайно, значить, вони на цьому. Бачите, колега задав, значить, республіканці кажуть, так ви мало допомагаєте. Значить, спершу, ну, це одна частина кричать республіканців. Багато, потім Трамп цього не говорить, на жаль, поки. Да? Частина республіканців каже, ви мало допомагаєте. Але так, ти, хто підтримує Трампа, до слова, це теж важливо. Да. Оці ми говоримо і згадуємо слова Трампа, як минулого разу. Трамп сказав, що дасть для того, щоб Путін сів за стіл переговорів стільки України зброї, що йому Путіну стане погано. Значить, ось ми очікуємо таку угоду, щоб Путіну стало погано. І він сів за стіл переговорів, і ми підписали мирний договір. Відповідно до статуту ООН, норми принципів ОБСЄ, а не поняття бандитського Петербурга, де виріс Путін, де заробив свої перші мільйони. Вся його ця кампанія, яка зараз очолює Кремль, вона пітерська, включає і кримінально цього вже, мабуть, може він і пішов в інші світи. Пригожин до кінця не зрозуміло. Все це пітерські сходняки, і вони там все вирішували, гроші ділили, вплив ділили, хто сильніший, той і правий. Ось що Путін пропонує, хто сильніший, то правий. Це ж пітерська ця ідеологія. От. Тому сподіваюся, що така США угода має бути. Вона має бути лідерською по відношенню до інших країн. І сподіваюся, що якщо начебто все застопориться на цьому кордоні з Мексикою, у демократів хватить сміливості піти на поступки, профінансувати це зміцнення кордону з тим, щоб і пішло фінансування Україну, Ізраїль і Тайвань. Тобто, незважаючи на всі ці перипетії, складнощі і так далі, ну, має так бути. Якщо так не буде, то ми говорили про те, значить, у США нема лідерства, у США нема візії того, як закінчить цю війну, про який Тайвань. Це питання, ось куди важливіше і так далі. Про який Ізраїль, про що ми говоримо. Тут і те, що казали республіканці, куди пішли кошти, ми звітуємо. Дані Генштаба, 360 тисяч найкращих бійців знищено, 6 тисяч танків спалено, 330 літаків збито, 330 бойових вертольотів знищено і так далі. Ось вам цифри за ті гроші, що ви нам дали. І ми говоримо, що в порівнянні з тим, що отримав Ізраїль у нас
віддача в десятки разів краща. А порівняння з тим, що ви давали Афганістану, а дали Афганістану 950 мільярдів доларів, вони вилетіли в трубу, то це взагалі в 1000 разів ефективніше. Давайте підтримуйте нас. Тобто давайте один ліквідований боро... окупант російський коштує в 1000 разів дешевше для американського платника податків, ніж один ліквідований афганський тероризм. Так. Цікавий факт, до слова, шановні глядачі. Ми запам'ятали цю цифру, Олексій запам'ятав, це справді цікаво. Панове, а давайте поговоримо про те, чому поки що на візит Ріші Сунака в Київ, ну, реакція Кремля дещо така млява, називаємо так. Зазвичай вони доволі яскраво реагують на візити такого масштабу, виходить Пісков, щось говорить свої вуса, виходять інші, щось говорять. Пане Ігорю, чому? Чому реакція така вкрай непомітна? Чи, можливо, реакція лише попереду? Враховуючи на ті обставини, що Ріші Сунак заявляв ще минулого року, що у цьому 2024-му на півночі Європи буде розміщено щонайменше 20 тисяч британських вояк заради безпеки Європи. Отут до слова додам лише, що ти процитувала Піскова, у нього достатньо була дійсно млява реакція, в кого була бурхлива Піскова? Реакція. Піскова? Я не цитувала, я сказала, що немає поки що. Немає, добре. Додала лише про вуса. Я можу зацитувати приблизно до тексту воєнного злочинця Медведєва, от він навпаки відреагував дуже бурхливо і навіть пригрозив наступного разу атак ракетними по Києву, коли тут буде знаходитися прем'єр Сполученого Королівства. Так. Будь ласка. Власне, про це, пане Ігорю, про реакцію Кремля. Ну, власне, от ви якраз почали з моєї відповіді, вони відреагували, власне, ртом Медведєва, отакою дворовою риторикою, особливо, коли вони сказали про британців, як із вічних врагов, якось так воно звучало, то в мене одразу з'являлось питання – а ви ж культивуєте Другу світову війну, Велику Отечественну. Так з ким же ви біч-обіч воювали? Чи не з британцями проти німців? Чи все-таки треба нагадати початок Другої світової війни і Радянський Союз, відповідно, з нацистською Німеччиною, який розпалив ту війну? Ну, тобто, вони самі себе фактично в цій негативній риториці і підставили вкотре. Але зрозуміло, що вони намагалися очорнити загалом Велику Британію перед підписанням навіть цього договору. Я фіксував численні наміри і дії росіян через і західні медіа, і через українські засоби масової інформації, через соціальні мережі для того, щоб очорнити через попередника пана Сунака, через фігуру Бориса Джонсона. Тобто показати, що нібито Великобританія, вона робить все, аби нібито не стало миру в Україні, що це вони все роблять і так далі. Тобто це був основоположний меседж, який було розкидано по всій планеті. Але коли вони побачили, що навпаки, Великобританія, вона ще швидше зараз діє, набагато агресивніше, наскільки це можна сказати, в дипломатичному світі, і навпаки проторює дорогу зараз оцій реалізації Київ Security Compact ще від березня, ще від вересня 22-го року, то я вам хочу сказати, що я думаю, що у них враження, що сіли в калюжу. Тому, звичайно, вони й далі будуть казати вкотре, що вони воюють з країнами НАТО, що вони воюють в тому числі з Великобританією, з їхніми одвічними ворогами. Але ж це не змінює ситуації. Ну, по факту, ми побачили картину, як собака лає, караван іде. Оце, власне, і вся їхня робота, їхньої пропаганди. Ну що ж, залишається стежити лише за виттям на тих болотах, за їхньою реакцією, яка насправді, як ви сказали, видається тільки тим, що вони сідають в калюжу і щось там борсаються і роблять. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами в цій годині. Вдячні вам надзвичайно. Ну і давайте наостанок поговоримо ще загалом про те, ось на що може розраховувати Україна у підтримці з боку своїх партнерів, зокрема по формату «Рамштайн». Ми вже неодноразово акцентували на тому, що Україні потрібна допомога не лише на рівні того, щоб не програти цю війну, а на рівні того, щоб перемогти. От якраз ми опосередковано торкалися теми заяви республіканців, які розкритикували Байдена в контексті допомоги Україні. Мовляв, оця риторика, що Україну треба підтримувати стільки, скільки необхідно, вона патова, вона програшна, адже треба Україні допомогти так, щоб
щоб Україна могла перемогти тут і зараз. Да? І там вони говорять і про далекобійні ракети «Атакамс», і про F-16, і про посилення протиповітряної оборони. І це заяви не рядових республіканців, це заяви голів трьох комітетів закордонних справ по озброєнню і... Третє, чесно кажучи, не пам'ятаю. Утім, так, наскільки реально, що Сполучені Штати у цій передвиборчій гонитві зможуть перейти від формату «допомогти Україні не програти» до формату «давайте допоможемо Україні перемогти»? Пане Ігоре? Я думаю, що це залежатиме від того, наскільки активною буде українська дипломатія в США і українська діаспора, бо... Небагато американських політиків, вони використовують таку фразу, як перемога України, і, що саме головне, поруч з цим, поразка Росії. Тобто для нас перемога України – це стратегічна поразка Росії на полі бою. Зараз серед американських політиків є різні погляди на те, як треба далі працювати з Росією. Зрозуміло, що є ядерний фактор, і США навряд чи готові зараз вести війну проти Російської Федерації, але, як на мене, варто комунікувати і переконувати політиків США, що саме Росія є головною геополітичною безпековою загрозою для світових інтересів Вашингтону, і якщо США прагнуть зберегти світове лідерство, то вони мають зробити все, щоб Росія програла. І я хотів би тут навести приклад Естонії, і Міноборони Естонії в грудні 23-го року опублікувало документ, де було заявлено в назві «Russia Defeat». От коли в США офіційна інституція, чи Держдепартамент, чи Пентагон, вони опублікують документ з назвою «Russia Defeat», тоді ми можемо говорити про те, що в США є стратегія того, як завдати поразки Росії і як зробити так, щоб Україна перемогла. Угу. Пане Олександре, а як спонукати не лише Сполучені Штати, як спонукати всі ті країни, які ми назвали, з якими зараз ведуться перемовини від імені України ОП, МЗС, іншими нашими інституціями, як їх спонукати, що може нам допомогти переконати їх, що такі угоди мають бути підписані якнайшвидше? От пан Єгор каже, що в першу чергу має працювати українська дипломатія. Та чи дійсно це на першому плані, що внутрішні політичні, скажімо так, рухи в самих країнах може надто бути важливіше? Надто коли країни живуть в передчутті виборів, яких цьогоріч вкрай багато по всій планеті. Ні, ну зрозуміло, це ж демократичний світ. В демократичному світі весь час виборчий процес, весь час люди міняються при владі. Ну, таке діло. Тому ми до цього звикли, у нас міняються люди при владі і партії, і так далі, постійно. Між тим, правильно, звичайно, хотілося б, щоб це дефіт було, тобто поразка. Ну, вже як боїться це слово поразка, ну, хоча б, щоб Росія убралась, да? Значить, викинуть російські війська з території України. Скажімо, таке формулювання. Викинуть російські війська з території України. Тому що поразка – це, можливо, капітуляція. Ми ж про це не говоримо взагалі. Поразка – це може бути забрання якоїсь частини російської території. Взагалі про це не говориться. Викинуть російські війська, викинуть, але таке жорстке слово, викинуть російські війська з території України, щоб оця була формулювання. Слово, ствердження формули мера. А викинуть, це вже значить, так, їх хорошо піханули, розумієте? Це хорошо піханули, і вже, коли ти їх викидуєш, то вже, розумієте, якщо ти просто, просто так домовились, вони пішли, а чи будуть вони платити репарації, бо ти військово їх не дуже хорошо штовхнув, да? А чи видадуть вони військових злочинців? Теж велике питання. Тому, значить, повна поразка – це Захід боїться військова, тому що Росія може застосувати ядерну зброю і так далі. Але от такий постійний пресинг, який заставить російські війська вийти, тобто створити таку ситуацію, значить, це
те, що треба. Тому що, бачите, Сунака чули, він сказав, будемо підтримувати стільки, скільки треба. Значить, на тій формулювання він ще залишається, бо йому радники сказали, поки що у нас таке формулювання, не дратуємо, умовно, сибірського мішку і так далі. Тому, можливо, хоча б це викинуть російські війська, допомогти з території України. І друге, як спонукати їх до того, щоб з такі ідеї були поширені. Ну, звісно, що укладання цих угод – це крок до цього. Звісно, що це має бути політичне рішення цієї країни, яка укладає угоду. Ну, і друге, розумієте, ці угоди мають бути змістовними. Ну, то, мовно, ми укладемо з Францією угоду, завтра підпишемо. Ми говоримо про це цілу годину, що угода з Великобританією, вона, в принципі, змістовна. Вона змістовна. Її текст багатьох здивував. Так, да, вона змістовна, вона досить приємно конкретна. Приємно здивував, так. Можливо, підкреслю, з їхнім потенціалом могли і більше дати. Ну, але головне, що вони перші, вони відкривають. І Сунаку теж першому, розумієте, коли ти перший не підпасти під вогонь внутрішній і так далі. От вони максимально можливе в цій ситуації, яка є, щоб не підпасти під конфронтацію внутрішніх політичних противників, та й десь там, скажімо, Росії і так далі. Ну, про Росію ось колега сказав, що там Друга світова, а Перша світова війна. Ви що, забули? Це ж Антанта. Це ж партнери. А в Москві дуже пропагують Денікіна, Колчака. Хто їм допомагав? Великобританія допомагала Колчаку і Денікіну. Ну, тобто, там же ж, цей же ж Путін, він неук. Неук. Він привик красти, він привик підслуховувати, він привик підглядувати, він привик підставляти. Це його вчили все життя, це його професія, як то кажуть. Завдяки таким способностям в лапках він то і висунувся, і мільярдам, які вкрав. Розумієте, щоб просунутися на ці посади ж треба було. Він був радником голови мера міста, і тут раз в Кремлі. На такій високій посаді. Ти ж маєш щось в чемоданчику ж занести туди, щоб тебе взяли, оцінили, поставили зразу зам глави кремлівської адміністрації. Зрадника мера. Ну, зрозуміло. Так, тому ми продовжимо цю роботу. Я помітив в цій угоді ось боротьба з фейками, і у нас це ставиться на перший план інформаційної війни. Ні, це третій план інформаційний. Перший. Дискредитація політики Російської Федерації. Номер один. Дискредитація. Фейк – це реакція на їх брехню. А перше, ми їх маємо дискредитувати. А це не складно, бо вони самі себе дискредитують. Друге. Поширення українських наративів в світовому інформаційному просторі. Ми, хай вони спростовують. А вже третє – брехня, фейки і так далі. Значить, тому ось ця інформаційна складова, вона важлива. Я ще раз користуюсь нагодою, що у вас Україна має зосередитись на інформаційній війні, її треба вигравати. От якщо ми будемо вигравати, тоді появляться такі заяви. А поки ти не виграєш інформаційну війну, таких заяв немає. Абсолютно погоджуємося. Дякуємо, що долучаєтеся до цієї боротьби, пане Олександре. Ми цим ефіром разом з вами, пане Ігоре, допомогли в цій інформаційній війні трішечки просунути Україну до перемоги. Отже, Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія 10-17 роках, а ще історик, і Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст-міжнародник, були сьогодні з нами. Вдячні, панове, що Дякуємо. Ви були з нами. Рухаємося далі. Так, поки в Росії вихваляються тим, що російська економіка витримала санкції, так, і тут Путін нещодавно заявляв навіть, що вийшла на перше місце у Європі. Я раджу всім почитати аналітику з цього приводу для того, щоб не вірити кремлівській пропаганді. Утім, поговоримо про те, що маємо в Україні, так. І попри війну, різкого стрибка цін найближчим часом ми не побачимо, твердять економісти в нашому ефірі. І ба більше, встигаємо якось, намагаємося встигнути за інфляцію, бо бачимо, що в Україні зростаючі і зарплати. Про це свідчать дані UA War Infographics. Його аналітики з'ясували, що за минулий рік середній заробіток українців зріс на 23%. Найбільше додала винагорода за працю робітників водного транспорту. Їм стали платити на майже 2/3 більше. Близько 45% прибавки відчули працівники пошти, кур'єри, будівельники, фахівці, торгівлі та автослесарі.
Загалом середня зарплата в Україні зросла з понад 14,5 тисяч гривень до майже 18. Найбільш оплачуваною галузю залишається IT. Тут українці в середньому кожного місяця минулого року заробляють 37,5 тисяч гривень. З нами на зв'язку Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine. Пане Михайле, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Напевно, відповідь буде очевидною. Чи добре те, що під час війни, повномасштабної війни, в нашій державі продовжують зростати зарплати? Зрозуміло, що вони зростають паралельно з тим, як зростають і ціни. Давайте спрогнозуємо, чого чекати українцям в найближчі, ну, тижні не беремось анонсувати, давайте місяці. Що буде з цінами, що буде з зарплатами? Да, чи нас доганятимуть одні інших? Абсолютно правильно. Ну, насправді, з зарплатами, що буде в 2024 році, поки що ще говорити рано, пройшло півмісяця. Правда, ріст цін від початку року вже маємо десь на рівні 3% у цьому випадку. Слід сподіватися, що у майбутньому ціни у 2024 році також будуть зростати, ну і буде зростати заробітна плата. Правда, особливо сильно радіти цьому зростанню заробітної плати я би не став по одній простій причині. Я вважаю, що ріст заробітної плати в Україні, він, на жаль, не є результатом росту продуктивності праці, а навпаки, він скоріше зв'язаний із тим, що дуже багато людей виїхало, і нам не вистачає людей для роботи. Тому ростуть заробітні плати. Зараз, на жаль, такий ринок не працедавця, ринок якраз робітника, і для них це хороший час. Угу. Да, тобто ми правильно розуміємо, роботодавці вимушені підіймати ціни, підіймати заробітні плати для того, щоб залучити більш кваліфікованих співробітників. Адже зараз маємо меншу конкуренцію, ніж була до війни. Ну чи можливо втримати Абсолютно взагалі? Абсолютно вірно. Угу. Абсолютно вірно. Ми можемо казати так, що конкуренція знизилася в рази, і на сьогоднішній момент часу знайти працівника на роботу, ну, наприклад, десь в сферу послуг, продавця в магазин, повара чи офіціанта в ресторан, робітника загалом в галузі, де потрібно фізично мати працю, це стає тяжко. В той же час у сусідній Польщі, наприклад, по декілька десяток заяв на одне місце, наприклад, у сфері громадського харчування. Тобто трудові ресурси, вони перемістилися туди. Економіка у нас ринкова, попит і пропозиція діють також і на ринку праці. І тому можна чекати прогнозоване подальше зростання заробітних плат. От тільки покращення ситуації в економіці з цим пов'язане не буде. А от, пане Михайло, якщо ми торкнулися теми оцього дефіциту на ринку праці, ми неодноразово обговорювали цю тему в наших ефірах, і наші співрозмовники навіть висловлювали точку зору, що Україні доведеться залучати людей з інших країн, так, іммігрантів, для того, щоб заповнити ось цю прогалину. Наскільки вам такий прогноз здається, ну, об'єктивним, реальним, так? І про які країни може йтися? Кого на вулицях України, наприклад, українці зможуть побачити найближчим часом, якщо ми підемо по цій стежці заміщення нестачі робочої сили на внутрішньому ринку за рахунок залучення іноземців? Тобто, з яких країн до нас приїдуть найшвидше, і що це будуть за кваліфіковані працівники, яких галузей, яких професій? Я боюся, що ми будемо спостерігати ту саму ситуацію, яку вже в свій час спостерігала Європа впродовж декількох останніх десятиліть. Міграція людей, насправді, в цілому світі, вона до певної міри полегшилася. Уже немає так, як 200 років тому назад, коли ти мусив жити і померти в цій країні, бо в сусідній країні тебе не просто не приймуть, тебе вб'ють. Зараз люди подорожують, стараються змінити місце проживання. І Європа це спостерігала по напливу легальних і нелегальних іммігрантів із країн Сходу. Приблизно та сама ситуація відбулася всередині Європи, відбулася міграція населення. Ну, наприклад, можливо, дехто чув, що у Франції, наприклад,
таким не зовсім позитивним мемом є словосполучення «польський сантехнік». Це означає, сантехнік із Польщі виїжджають до Франції, бо там є вища оплата праці. Ну, на їхнє місце хтось мусить заступити, ну і, очевидно, вірогідно, це є українські сантехніки, але нам потрібно тоді шукати своїх. І країни, звідки до нас будуть прибувати, ну, я думаю, що це є перш за все вихідці з Азії, це може бути Узбекистан, це може бути Киргизстан, це можуть бути країни Кавказу до певної міри і, ну так, країни Близького Сходу. Пане Михайле, якщо вже говорити про те, ставку на яких галузях має робити Україна і передуючи відновленню, яке на нас безсумнівно чекає, це буде найбільший і соціальний, і економічний проект України, який доведеться реалізувати усім гуртом, то на чому ви робили акцент би? Дуже гарне, до речі, запитання. Його рідко задають в цьому випадку, більше базуються на тому, як має рости наша економіка. А наша економіка дійсно не просто має рости. Ми повинні знайти своє місце в світовій системі розподілу праці. І от це означає, ми повинні виробляти такі продукти, які є найкращими в світі, не у всіх галузях, тільки в одній певній галузі. І далі, власне кажучи, всі решта країни будуть знати, що от українці цей продукт роблять найкраще, а значить саме його треба купувати у нас. А от валютна виручка, яка надійде від цих продуктів, дозволить нам скористатися з інших найкращих в світі продуктів, вироблених відповідно іншими країнами. Тобто ми повинні знайти отаке своє стійке місце. Ну і якщо говорити впродовж останніх декількох років, звучали різні галузі, звучала галузь IT, звучала галузь літакобудування, але з початком агресивних, активних військових дій зараз відбувся певний супарадігм, і все більше і більше ми говоримо про те, що Україна може виступити великим хабом для виробництва озброєння, великим хабом для його випробовування. Ви розумієте самі геополітичні передумови, які, власне кажучи, цьому сприяють. І Україна також може стати до певної міри лідером по продуктах так званого подвійного призначення. Продукти подвійного призначення – це продукти, які можуть використовуватися як в мирній сфері, так і, наприклад, у військовій сфері. Ну, наприклад, сумки, рюкзаки і інші речі. Вони можуть мати військове скерування, а можуть мати чисто цивільне застосування. І от на місці багатьох українців, які хочуть розвивати свою справу, які хочуть рухатися вперед, я би зараз подумав про бізнес саме у цій галузі. І якщо знайти вдало, гарно свою нішу, то вона у майбутньому зробить добре не тільки окремому домогосподарству, тому хто заснував цей бізнес, а й в цілому нашій країні. Словом, є про що подумати наперед. А от якщо говорити про те, від чого варто, можливо, відмовитися, бо ми пам'ятаємо і живемо цією ідеєю, що Україна житниця Європи. Україна напрочуд ефективно себе свого часу проявляла як аграрна країна. Чи робити ставку на цьому, чи, можливо, акценти слід зсувати? Насправді ми навряд чи відмовимося повністю від ідеї житниці країни. Чому? Ну, це є така галузь, де потрібні певні передумови, які в Україні є. Це маю на увазі хороші ґрунти, чорнозем. І ми і далі будемо виробляти пшеницю, зерно і будемо продавати їх, так, як всередині країни, так і на експорт. Інше питання, що ринок зерна – це є так званий ринок практично ідеальної конкуренції. На ньому тяжко одному виробникові відрізнитися від другого, в результаті кожен мусить брати ту ціну, яка встановилася на ринку, а оскільки виробників багато, то і націнка, маржа, то, що ми заробляємо як країна чи як окрема фірма, там також достатньо низька насправді. І от потрібно постаратися відійти від парадігми сировинного придатку до Європи чи до цілого світу, і то, що ми є житниця,
Європи і цілого світу треба перетворити в те, щоб ми були хлібницею Європи і цілого світу. Тобто треба продавати продукти. Продукти, не сировину, а продукти. Так. Правильно ми вас розуміємо? Продукти, угу. Так. Ну, потрібно продавати не просто зерно, треба продавати ті продукти, які виготовлюються з зерна. Це може бути мука, це може бути щось інше. У будь-якому випадку, щоб не було, як в казці про старика Хотабича, що в колонію йшли кораблі з яєчним порошком, а з колонії йшли кораблі з яйцями. Так? Ну, і як показує історія загалом, аграрні країни зазвичай програють індустріальним. Так? Ну, можемо згадати, наприклад, громадянську війну у Сполучених Штатах. Так? Північ тоді змогла перемогти за рахунок, зокрема, тих, що в них було виробництво і зброї власної, там, боєприпасів тощо. І в контексті от, війни Росії проти України це, певно, набирає особливої важливості. Так? Особливо треба до цього придивитися. А дивіться, насправді ми вертаємося по колу, в принципі, з того, з чого почали. А от насправді індустріальна революція, так, вона, власне кажучи, прийшла на зміну аграрній революції. Но зараз ми маємо зміни, пов'язані з інтелектом, інтелектуальні зміни. Тому ми не просто повинні будемо виробляти зброю і так би мовити, посилювати наш машинобудівний і приладобудівний військово-промисловий комплекс. Ми повинні будувати розумні зразки зброї, тобто обов'язково додавати туди ту інтелектуальну складову, яку ми, українці, можемо створювати. І це означає майбутнє, воно буде за зброєю, де матеріальна компонента, можливо, не така вже і вартісна, і велика. Пригадайте собі, наскільки дешевший дрон від ракети, наприклад, у цьому випадку. Але з другої сторони її інтелектуальна складова, вона буде великою, буде важливою, і це також буде зброя. Але ми вже будемо надавати насправді не просто матеріальні якісь блага, ми будемо виробляти в цьому випадку інтелектуальні продукти. Ще один приклад, до речі, досить цікавий в цьому відношенні. Пам'ятаєте, останніх декілька днів ми говоримо про певний перелом в тому, як Україна відбиває ракетні атаки. І це не є пряме збивання металу металом, а залучилася складова радіоелектронної боротьби. Це є електронна, майже нематеріальна складова, яка вступила в участь у війну. Ми повинні, можливо, знайти своє місце саме там. Дякуємо, пане Михайле. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine, долучався до нашого ефіру. Спасибі вам. Вдячні, так. Ми неодноразово говорили про ризики 2024 року, які принесе нам рік, який прийшов. І от видання The Time зробила свій власний рейтинг. Війну в Україні вона поставила там на третє місце, точніше розширення бойових дій і протидія НАТО та Росії. Це ризик у 2024 році номер 3, а от на другій сходинці там ситуація на Ближньому Сході. Зокрема, про те, чому це важливо в контексті нашої війни. До чого тут Росія, так, Ізраїль, Іран і ось ця от новотворена вість зла. Говоримо далі. Отже, розбиратись будемо про Ємен. Поговоримо, єменські хусити. Ісламське воєнізоване формування, яке нині протидіє союзникам у вигляді Сполучених Штатів та Сполученого Королівства. Так? Буквально нещодавно загострився цей конфлікт, про це розкажемо далі. І саме Ємен став ще однією цією гарячою точкою, про яку ми говоримо у світі. Військові США та Великобританії у ніч на 12 січня завдали масованого удару по об'єктах хуситів у Ємені. Запускали ракети, «Томагавк» та інші з бойових кораблів, субмарин і літаків. Командування ВПС США заявило, що вразили 16 військових баз, командні пункти, склади боєприпасів, виробництва зброї, протиповітряну оборону. Ці удари стали відповіддю атакам хуситів на торгівельні судна, які рухалися Червоним морем у бік Ізраїлю. Військова операція Вашингтона та Лондона поки що на паузі. Але 14 січня США повідомили, що їхній винищувач збив протикорабельну ракету, яку запустили з Ємена по есмінцю «Лабун». Конфлікт може загостритися, кажуть експерти, і навіть стати глобальним. Загалом, для тих, хто ще не зміг увійти в курс справи, єменські хусити – це таке настільки… Це не етнос, не народність, так, як думає багато хто. Це ісламське воєнізоване формування. Називається воно на честь свого лідера, скажімо так, –
якого ліквідували на початку 21-го століття, це навіть не просто бойовики, які контролюють значну частину Ємена. Це, ну, реально сила, у якої є авіація, флот, безпілотники, балістичні ракети. Хусити, вони ж відверті ненависники Ізраїлю. Після операції останнього у секторі Гази вони навіть заявили про підтримку палестинського угруповання Хамас. Агенція Reuters навіть поширила відео, де хусити на полігоні знищують об'єкти, які позначені прапорами Ізраїлю. А в Червоному морі почалися напади на цивільні судна, ті, які хусити пов'язували з Ізраїлем. За словами Джо Байдена, від нападів Ємена на комерційні судна на Червоному морі постраждали півсотні країн. Екіпажі понад 20 країн зазнали погроз чи були взяті в заручники. Втім, хусити зробили неприємність не лише Єрусалиму. Червоне море – це одна з головних артерій глобальної економіки, і експерти оцінюють, що через нього проходить до 15% світових вантажів. Скажімо, після атак хуситів у листопаді-грудні зупинив перевезення товарів через Суецьку протоку данський гігант компанія Maersk. Михайло Якубович, сходознавець, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. Давайте, перш ніж переходити до наслідків, спробуємо взагалі про причини ось цієї нової гарячої точки на Близькому Сході поговорити. От українці вже вивчили такі назви, як Хамас, Хезбола, так, почали розбиратися у проблематиці Близького Сходу, навіть попри те, що війна Росії проти України триває. Утім, як так взагалі сталося, що хусити, ну так, мало що про них, я думаю, пересічні українці знають. Утім, як так сталося, що це угруповання, воно взагалі стало такою дієвою силою, таким повноцінним гравцем на Близькому Сході, що тепер проти них воюють і Сполучені Штати, і Сполучене Королівство, зокрема? Проблема в тому, що воюють то проти них однією рукою, але для того, щоб зрозуміти природу, мету і завдання цього руху, а потрібно звернутися до новітньої історії Ємена. Ну, щоб довго не розповідати, фактично після 2011 року, коли Ємен увійшов у період нестабільності і навіть громадянської війни, вони вийшли на поділ держави на декілька сфер впливу. Там і до того були різні тертя між півночю і півднем, були громадянські війни, але з 94 по 2011 були, ну, був відносно такий спокійний період. Отже, ми маємо північний захід, контрольований хуситами, рухом, який постав у 2000-х роках. Ми маємо південь, який знаходиться під контролем проксі Об'єднаних Арабських Еміратів. І ми маємо схід, і південний схід, де перебувають лояльні до саудівської влади війська. У середині 2010-х мала місце інтервенція Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони змогли, по суті, хуситів відрізати від виходу до Індійського океану прямого, але не змогли відрізати від Червоного моря, і плоди цього зараз помітні. Там були значні бомбардування, велике число жертв. Ну, але цей рух орієнтується на одну з частин єменського суспільства, на зайдитів. Це один з напрямів шиїтського ісламу, споріднений із тим ісламом, який панує в Ірані. І тому вони мають тісні зв'язки з іранцями. Ну і крім того, багато зв'язків було налагоджено вже в 2000-х роках, коли хусити почали себе позиціонувати як опоненти арабських режимів з півночі, зокрема саудівського і еміратського. Проблема в тому, що внаслідок там різних домовленостей хуситам не було завдано нищівної поразки. Вони контролюють такі, власне, міста, як порт Ходейда, наприклад, ось як, власне, і ще там декілька навколо. Ну і окрім того, вони зробили декілька років тому такий собі ребрендінг, утворили уряд національного порятунку і позиціонують себе як єдина легітимна сила Ємену, хоча вони ніким не визнані. Наприклад, посольства Ємену за кордоном підконтрольні Раді президентського лідерства, яка перебуває в східній частині країни. Тобто там є багато внутрішніх суперечок, є внутрішній дисбаланс, який ускладнений ситуацією з різними там відносинами між країнами Перської затоки чи Арабської затоки. Але конкретно в цьому конфлікті
вони почали грати на те, що, мовляв, це єдина сила, яка може воювати проти Ізраїлю. Ну, я правильно поясню, розумію, що вони... за рахунок чого в них взагалі з'явилися ракети, дрони тощо. Тобто це Іран якимсь чином, да, за допомогою своїх каналів поставив їм це озброєння. Бо я просто оце хочу для нашим глядачам пояснити. Ну, не лише. Ємен мав свою авіацію, в них дуже багато було тих самих літаків, якими досі воює Україна. І Су, і Мігів в 80-х-90-х роках дуже багато було танків, дуже багато протиракетного озброєння, яке поставляв ще Радянський Союз. Потім внаслідок громадянських війн і інтервенцій Саудівської і Еміратської, а також бомбардувань сил Заходу, коли там воювали із Аль-Каїдою, яка також базувалася в Ємені, дуже багато було всього втрачено, але танки в них лишаються, авіації в них, судячи з усього, немає, засобів ППО немає. Але у 2000-х роках вони почали отримувати допомогу з Ірана, дещо модернізувати старі балістичні ракети, там типу СКАД, ну і так само розробляти різного роду дрони, нехай примітивні, але які цілком можуть уразити цивільні суда. Ну і в них там є протитанкове різне озброєння, яке так само може за кілька кілометрів від берега уразити ціль, якщо ця ціль нічим не захищена. Власне, тому вони, їхні атаки на американські кораблі не були успішними, в той час як на цивільні суда, ну це досить проста для ураження ціль, особливо якщо вона йде морським коридором буквально там в декількох кілометрах. Вони, до слова ж, використовують ті самі безпілотники «Шахет», так, іранські, якими Росія атакує Україну. Вони були зафіксовані, але не масово, тобто Іран їх дуже добре шифрує. Інше питання, що зараз вони будуть звертатися до дронових технологій, а по суті тих технологій, які розвивають в Україні. Ну, якщо ми бачимо в Україні цілком реалістичну збірку дрона в домашніх умовах, про що у нас говориться, то за війною в Україні слідкує весь Близький Схід, і дуже багато угруповань будуть брати це на озброєння. Тому для них зібрати якісь дрони і уразити потім якусь ціль – це теж не є великою проблемою. І навряд чи навіть ці масовані бомбардування, вони повністю знищать там усе їхнє виробництво, воно не потребує якихось великих ресурсів і розгортання великих територій. Але без іранської руки, зрозуміло, вони не могли би там триматися, тим більше, що вони отримували допомогу неодноразово з Ірану, іранську навіть зброю, яку перехоплювали американці, потім ця зброя... Давайте про те, звідки вони ще можуть отримати цю допомогу, поговоримо трішки згодом. Зараз приєднаємо Богдана Ференца, експерта з міжнародних питань, до нашої розмови. Пане Богдане, вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, як сталося таке, що цивілізований світ, ну, фактично, не знаю, проспав, чи як це назвати, допоки хусити озброювалися, нарощували свій потенціал, і в якийсь момент настала мить, що їх потрібно було фактично цьому цивілізованому світу зупинити. Чому саме зараз це все сталося? Чому не раніше? Чому ми не помічали їх? Чи, можливо, помічали недостатньо? Ну, давайте так, ми в контексті України, так, ми так досить опосередковано завжди слідкували, що відбувається на Близькому Сході. І не зовсім дійсно заглиблювались у дуже складний контекст, який колега прекрасно тільки що характеризував. Тобто, да, це регіон, який безпосередньо дуже фрагментований, крім етносів, релігійних різних напрямків, там ще інтереси великих гравців, таких як Саудівська Аравія, Іран, Ізраїль, тобто Об'єднані Арабські Емірати. Тому наша увага раніше не так була прикута до цього регіону, але там завжди були проблеми. Сполучені Штати також там постійно були присутні, не будемо там згадувати всі ці і операції, які проводилися. Тому зараз набагато більше ми починаємо заглиблюватись в контекст і дізнаватися, а власне, хто такі хусити, чому вони себе так поводять, чому Сполучені Штати Америки разом там з Великобританією, іншими країнами в коаліції завдаються удари, тому що ми бачимо, як діють інколи причинно-наслідкові зв'язки, особливо коли контекст російсько-української війни також, так скажемо, подекуди залежить від ситуації на Близькому Сході, як вона розгортається. Це перше. Друге, ну, якщо у хуситів зараз є такі амбіції, я б сказав, трішки, ну, тобто, да,
посилити увагу до своєї активності на фоні конфлікту Ізраїля з Хамасом, це означає, що, ну, по-перше, в них дійсно підтримка з боку Ірану, вона була серйозною і залишається серйозною, а по-друге, навіть при дійсно тій інтервенції, яка проводилась переважно Саудівською Аравією, по недопущенню їхнього домінування на там більшу територію Ємена, навіть цей фактор означає, що, ну, вони дійсно, їм вдалося зберегти серйозні ресурси військові для цього регіону, скажімо так, а не в контексті протистояння з найбільш потужними мілітаризованими країнами, такі як Сполучені Штати Америки там, і інші. Однак ще один контекст, який варто також охарактеризувати, це те, що зараз подекуди досить дешеві розробки технологічні, вони можуть дійсно бути такими деструктивними в контексті порушення там ланцюгів постачання, в контексті дестабілізації ситуації. Це ми знову ж таки мали змогу. І до речі, я цілком погоджуюся, що на Близькому Сході дуже прискіпливо вивчають в контексті досвід російсько-української війни. І це ми бачили в контексті якраз нападу Хамасу на Ізраїль. І зараз спостерігаємо в контексті безпосередньо хуситів і їхнього такого бажання, я б сказав, також можливо навколо себе також мобілізувати рівень підтримки тих, хто антагоністично налаштований до операції Ізраїлю в секторі Газу. Тут, до слова, треба сказати про реакцію Кремля, так, так само, як Росія свого часу підтримувала і обурювалася ударами по Хамас на території палестинської автономії, так тепер Росія обурилась і розкритикувала удари союзників по хуситах, які чинили терор в морі. Пане Богдане, якщо говоримо про зиск Кремля, так, я не полюбляю вислів оцей там слід, так, Москви там чи Росії. Утім, зиск якийсь є, профіт, так, отримує Росія від загалом цієї нової точки напруги на Близькому Сході. Я думаю, що я також не є прибічником все завжди пов'язувати і спрощувати, тому що дійсно Близький Схід це, ну, трошки інший контекст. Але взагалі дестабілізація ситуації в більш глобальному контексті, а ми бачимо, що конфлікт, на мою думку, він, можливо, зараз не так масштабується в контексті там Ємену, тому що, ну, багато було зусиль дійсно для стабілізації ситуації, прикладалися до цих зусиль і там регіональні гравці, дійсно такі як Саудівська Аравія. Також я не впевнений, що для Ірану зараз, до речі, вигідно, щоб, ну, тобто, да, оцей спалах і протистояння в Ємені і для саудитів, щоб воно набувало нових масштабів, так скажемо. Тому, можливо, ми будемо спостерігати дійсно, що таким чином, такими діями Сполучені Штати Америки разом з своїми партнерами, вони нагадують про своє, так скажемо, про свою силу безпосередньо, так скажемо, в контексті Близького Сходу такими точковими поки що ударами, щоб мінімізувати можливості хуситів. Але в той же час щодо Російської Федерації те, що, так скажемо, перешкоджає інтересам західних країн і Сполучених Штатів Америки, а якраз блокування Червоного моря таким чином, воно дійсно перешкоджає багатьом інтересам і великих транснаціональних корпорацій. Я думаю, в контексті Російської Федерації і Кремля вони вбачають в цьому певні для себе вигоди, це перше. А друге, це також перефокусування уваги, яке, на жаль, відбувається з російсько-української війни. І це ми спостерігали подекуди, коли Хамас напав безпосередньо на Ізраїль. І коли цей конфлікт набув нового масштабу, і поки ми бачимо, він не зупиняється. Тому однозначно не впевнений точно, що там за всім стоїть, як ви кажете, подекуди рука Кремля, тобто це спрощене подекуди уявлення, але те, що деякі ці деструктивні дії дестабілізації в регіоні
Близького Сходу відволікає подекуди увагу від контексту російсько-української війни. Це, на жаль, має місце. Пане Михайле, ви як сходознавець, розкажіть нам, будь ласка, поділіться коротенько, які були стосунки, відносини між Україною і Єменом, хто ми в стосунках із ними, що нас об'єднує, що нас роз'єднує, як розвивалися останніми роками відносини між державами? Гарантії безпеки будемо з ними підписувати чи ні? Я жартую. Питання просто з ким конкретно їх там підписувати, з якими із трьох наразі квазідержавних утворень, які перебувають в Ємені. В нас були принаймні дипломатичні зв'язки, якісь велися робота чи ні? За радянських часів певні зв'язки були дуже серйозні, тому що Народно-демократична Республіка Ємен навіть будувала як науковий комунізм і була дуже лояльною до Радянського Союзу, в тому числі навчалися єменські студенти, деякі фахівці українські там працювали в Ємені. Потім, до 94-го року, Україна більше звертала увагу на об'єднані Арабські Емірати і Саудівські Аравії. Зокрема, в нас, попри існування дипломатичних зв'язків, у нас все ж таки за єменські питання відповідало наше посольство в Саудівській Аравії. До речі, ми досі не маємо свого посольства в Омані і сусідньому, який теж там може зіграти не останню роль. Тому для України Ємен не був пріоритетним регіоном. Єдине, що, наприклад, у нас є багато, скажімо, релігійних діячів мусульманських, які навчалися в Ємені. Я особливо знаю кількох імамів українських, які навчалися в Ємені. Далі в нас так само багато було студентів з Ємену, їх набирали, вони дехто лишався в Україні. Тобто, в принципі, і були навіть на такому горизонтальному рівні приватних зв'язків, особливо навіть були деякі біженці після подій 2011 року. Але якихось істотних інвестицій ні Україна в Ємен не вкладала, ні Ємен в Україну, зрозуміло, йому не було що вкладати. Тут я б дещо просто хотів один момент зауважити, що зараз Катар оголосив про те, що вони поки будуть утримуватися від транспортування газу через Червоне море, а це вже дуже серйозний і поганий сигнал, тому що це може в перспективі викликати підвищення ціни не цієї зими, але якщо в подальшому ситуація збережеться, то, умовно кажучи, Європа, яка закуповує катарський газ, або буде платити вищу ціну, а тут же буде вискакувати Росія зі своїм, давайте в нас беріть дешевше. Тобто, це така потенційна напруженість, яка в разі затягнення конфлікту на місяці може спрацювати абсолютно не на користь Європи, і тому і наносяться ці удари, зрозуміло, тому що Захід не може такого собі дозволити. Дехто з моїх співрозмовників називав оці удари, скажімо так, несвоєчасними, мовляв, давно було пора, і зараз от Байден вирішив, віддав наказ про нанесення цих ударів разом із союзниками, не порадившись навіть з Конгресом. Так? От поясніть, будь ласка, чому вирішили саме зараз цього удару завдати? Я просто от нашим глядачам поясню, що таке Ємен. Ємен – це приблизно за територію України як Україна. І за один раз випустити по ній 100 ракет, всі українці знають, що це таке. Тобто це суттєвий удар. І от зараз, саме зараз він був нанесений, так, по воєнних об'єктах, знову ж таки, ми говоримо. Пане Богдане, чому це рішення от назріло тепер і чому така швидкість з боку Байдена? Але збоку так, збоку воно виглядало просто як реактивна реакція, просто реактивне рішення, яке там від його прийняття до реалізації буквально там пройшло лічні години. Враження таке було, принаймні, збоку. До речі, деякі експерти прогнозували, що таке відбудеться ще раніше. І я також, так скажемо, підтримував таку думку. Раніше не було такої потреби. Тобто, дійсно, адміністрація Байдена, вона намагалася все ж таки, там, де можливо, не застосовувати надмірні інструменти, щоб, так скажемо, дестабілізувати або порушити подекуди досить крихкі статус-кво, які склалися в цьому регіоні. Але, знову ж таки, Ізраїль-Хамас відкрили повторно, або навіть не повторно, а в черговий раз цей ящик Пандори. І тут ситуація почала, знову ж таки, швидко оця ерозія проникати у контекст безпековий. Це друге. А третє – це інтереси. В першу чергу, тут дійсно енергетичні, але в першу чергу торгівельні інтереси. Це дуже великі, так скажемо, обороти мільярдні. І така
така блокування і така безпосередньо зі сторони хуситів зухвала, так скажемо, ідея робити це, вона мала місце бути, ну, так скажемо, мінімізована точно у швидкі терміни, але ну, міць Сполучених Штатів Америки і коаліційних партнерів, крім слів і заяв, подекуди має також військове практичне застосування, і це було проілюстровано безпосередньо. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашої розмови. Вдячні вам. Продовжимо нашу розмову із Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаємо. Трошки згодом долучиться. Зараз давайте детальніше обговоримо, що то за сила така і на що вона спроможна. Так? Насправді, от я маю зараз під рукою, можу цитувати вам, як звучить девіз хуситів. Значить, він звучить так. Прошу не вирізати це з контексту, не виривати. Аллах велік, да, от мене російська версія, смерть Сполученим Штатам Америки, смерть Ізраїлю, прокляття юдеям, перемога ісламу. Ну, коли декларується ось прямо в своєму гаслі ось такі лозунги, можемо розуміти, на що буде спрямована політика, скажімо так, і дії цієї організації. Просто посилення і активізація їх, вона відбулася на фоні терористичної атаки на Ізраїль. І от наскільки, скажімо так, у дестабілізації майбутній оцього протистояння між Ізраїлем і Хамас можуть зіграти саме хусити, от і поговоримо з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаємо. Отже, так, наскільки хусити можуть вплинути на ситуацію взагалі на Близькому Сході, адже видання The Time називає ситуацію там другим за величиною ризиком 2024 року? Ну як, якщо подивитися на безпосередньо хід бойових дій в секторі Газа, то це не вплине. Це може вплинути, до речі, дуже сильно на Єгипет. Там вже на мінус 60% падіння надходжень від Суецького каналу, а надходження від плати за проходження суден через Суецький канал – це досить вагома, велика стаття прибутків в Єгипту. Єгипет зараз перекредитований і знаходиться в важких фінансових ситуаціях. В цій ситуації Єгипет стає більш придатним для шантажу того ж Ірану. Якщо говорити про Близький Схід взагально, ну… Ємен – це не Палестина. Не настільки це збурить, як палестинські питання сусідні арабські країни. Тим більше, що практично всі арабські країни Перської затоки воювали так чи інакше з Єгиптом. Навіть включно з Катаром з 15-го року. З хуситами, не з Єменом все-таки, з хуситами. Тобто вплине, воно би вплинуло, якби… Були заворушення в Йорданії, в Єгипті, якби були заворушення на Західному березі річки Йордан в Ізраїлі, якби Хезбола включилася, і коли б всі союзники, партнери і проксі Ірану по всьому регіону, а також ті прошарки, які обурені ізраїльською політикою на Близькому Сході, виступили б в унісон одночасно, і це б справді дестабілізувало. А так… Сказати, що це якось вплине зараз, і що це другий там за масштабом конфлікт, ну вистачить там ще на два чи на три пуски у хуситів ракети дронів. Ну, на цьому все і закінчиться. Пане Михайло, ви як вважаєте, як може розгортатися цей конфлікт в подальшому? Які варіанти? Скільки їх існує? Варіанти різні можуть бути, але найбільш очевидний – це збереження певного статус-кво в найближчій перспективі, я би сказав, найближчі місяці. Тобто ці удари вони будуть мати вплив на здатність хуситів атакувати судноплавство, тому що порт Ходейда і сусідні регіони, звідки вони часто здійснюють ці запуски, вони, власне, будуть демілітаризовані цими ударами. Скільки їх ще буде, теж питання, і чи будуть вони взагалі, там активно проводиться розвідка, є втрати вже визнані хуситами, зрозуміло, вони заменшені, але тут питання довгострокової підтримки тих сил, які є опонентами
опонентами хуситів, зокрема на самому півдні Ємену і на його сході. І ось якщо в подальшому хусити знову будуть створювати проблеми для Саудівської Аравії, а навіть оце гасло відверто антисемітське вони застосовували, коли воювали з саудівськими військами, що викликало певний дисонанс, тому що по суті йде боротьба між самими арабами, а тут же раптом в усьому звинувачується Ізраїль. Але зрозуміло, що Саудівську Аравію вони записували до союзників Америки і Ізраїлю, що в першому випадку дійсно так і є. Але якщо будуть продовжуватися, тобто це умовне перемир'я, яке там існує, не без, до речі, от впливу того тих саудівсько-іранських домовленостей, яких було досягнуто в Китаї, тобто якщо це буде порушено, ну то очевидно, що Еміратам і Саудівській Аравії треба буде добре задуматися про те, щоб здійснити ще більший тиск на хуситів, а це, зрозуміло, треба буде заручитися підтримкою США, Великобританії, тобто це вже будуть внутрішні тертя, внутрішні операції, ну але це питання, мабуть, такої довшої перспективи. Тобто в найближчі місяці, мабуть, там якихось істотних зрушень в ситуації не буде, і хусити, можливо, будуть змушені десь відійти трохи на північ, перемістити ту частину своїх сил, яка збережена, бо вони теж не можуть кинути абсолютно всіх, це абсолютно не має сенсу, бо їм все-таки треба утримувати фронти всередині країни, а він може і на сході, і на півдні, де є еміратські, саудівські проксі умовні, активізуватися. Пане Михайло, чи можливо так, що цей конфлікт з локального масштабується, і в разі, якщо, наприклад, активно вступить в нього Іран, чи можливий такий варіант, чи ви його не розглядаєте? Ну, тут просто здатність перекрити конкретно Бабель-Мандебську протоку і Червоне море. І тут якби Іран виходить через своїх проксі, здатен це робити. Іран здатен там затримувати певні танкери в Перській затоці чи в Арабській затоці, які арабська частина називає. Ну і там ось в цих вузьких протоках Іран здатен спричинити досить великі проблеми. Але ж чи Іран тут діє самостійно, чи, наприклад, вигідно це Китаю, який також має хороші зараз зв'язки з Іраном, а Китай теж транспортує туди певні товари, ну зрозуміло, що ні. Зараз Китай якби утримався від підтримки цієї операції, там висловив про необхідність деескалації в своєму звичному стилі, але такий глобальний гравець швидше буде за те, щоб там розблокувати рух вантажів, бо не будуть же вони через Росію вантажі тягати і там через Центральну Азію. Тобто ось тут Іран якби демонструє свою здатність. А ще, крім того, зараз умовно арабська вулиця отримує такий меседж, що, мовляв, дивіться, хусити – це єдина сила, яка військово загрожує Ізраїлю, що, мов, там Єгипет, Йорданія, сусіди, вони нічого не роблять, ніяк не допомагають палестинцям, ось хусити з останніх сил, такі героїчні, це роблять. Тобто створюється такий наратив, який теж буде використаний в подальших різних політичних тертях і ще раз показує, наскільки питання Палестини і долі палестинського народу конкретно далекі від самих палестинців. Тобто, як ним спекулюють і зловживають абсолютно в інших цілях, які надзвичайно далекі від збереженості там тих самих життів у Газі, Хан-Юнісі, чи прав палестинців взагалі. Пане Сергію, давайте поговоримо про те, а що Україні з того, так, як так би мовити, ну, окрім сатисфакції моральної, що союзник Ірану, так, або формування, яке підтримує Іран, зазнало таких руйнівних ударів, це, в принципі, ну, приємно, хоча б через те, що Іран підтримує і в воєнній сфері агресора Російську Федерацію, ми от бачимо, так, нанесені ці удари по складах. Там звітували вже Сполучені Штати та Сполучене Королівство про те, що були знищені, зокрема, склади з ракетами, з безпілотниками. Якщо ми говоримо про те, що частина з них, вона іранського походження. Чи можемо ми говорити про те, наприклад, що для України це добре, адже якщо частина знищених, там, наприклад, тих самих шахедів чи ракет була на території Ємена, тепер треба буде замістити це якимось чином з боку Ірану. І ця кількість, принаймні, не поїде в Росію для того, щоб атакувати Україну і мирні українські міста. Загалом, які плюси, мінуси для України, який зиск або навпаки, яка шкода з того, що відбувається нині на Близькому Сході? Ну, на жаль, і на щастя, і на жаль, Худейда і взагалі територія та, яка підконтрольна хуситам, зараз під дуже щільною блокадою. І тому поповнення запасів з боку Ірану просто неможливо фізично. Ніякі кораблі з ракетами чи безпілотниками не допливуть, будуть зупинені.
вся ця зброя буде передана Україні, як вже було мінімум двічі, коли американці зупиняли судна, які всупереч санкціям ООН, всупереч резолюції ООН, яку підписав Іран, під яку підписався Іран теж, вони все рівно постачали озброєння для хуситів. А потім Збройні Сили України отримували міни, наприклад, з дуже незвичним маркуванням на фарсі. Ну, да, є плюси і мінуси. Плюс на Близькому Сході вже ніхто не очікував, що Сполучені Штати вдарять кулаком і якось перейдуть до активних дій. Максимум, що думали, загальна думка така була, що будуть пасивно обороняти, збивати те, що летить, і не наносити ударів. Те, що нанесли удар, воно змінює ситуацію. Це замирення Саудівської Аравії з хуситами сталося в першу чергу, тому що Сполучені Штати пішли з Близького Сходу. Пішли, тобто залишили Саудівську Аравію без гарантій безпеки. Що закінчилося угодою з Іраном, Саудовсько-Іранською угодою за посередництво Китаю. І Сполучені Штати зараз вигрібають те, що вони самі зробили, на жаль. І я сподіваюся, що це буде уроком, що не можна робити такі непродумані кроки, щоб потім не вигрібати ситуацію, потім не ставити 15% світової морської торгівлі під загрозу. Ну, загалом терористично, так, будь ласка. Позитивно те, що Штати повертаються, позитивно те, що Саудівська Аравія задумалась, відкрито не приєдналась до коаліції, але дала повітряний простір. Ну і позитивно те, що всі більше розуміють, що це два військових театри, Близький Схід і Український фронт, однієї великої війни, яку ведуть одна коаліція проти іншої. Пане Михайло, якщо говорити загалом про те, як розвиваються події на Близькому Сході від початку жовтня, від терористичної атаки Хамас на Ізраїль, чи можна говорити про те, що ці події вже остаточно сформували ось цю коаліцію антизахідну? Так? Тобто, ну, ми бачимо на прикладі війни Росії проти України, да, хто в якій команді, скажімо так, грає. А от події на Близькому Сході, чи вони дали впевненість, певно, ще раз, ну, зацементували, так, ось цю вісь, да, зла, як модно зараз казати? З одного боку так, з іншого ні, тому що в тому ж самому європейському політикумі є різні сили з різними баченнями співробітництва на Близькому Сході, підтримки якихось регіональних партнерів. Але, наприклад, навіть ті ж самі праворадикальні сили чи сили такого правого орієнтування загалом, вони в цілому виступають з проізраїльською позицією. Дуже хороший приклад тому Орбан, який голосував за відверто проамериканські, проізраїльські резолюції, коли навіть Україна отримувалася. Ось, попри те, що він себе десь позиціонує часто як такого там, як, власне, медіатора навіть, чи там якогось миротворця, або всім відомо про його зв'язки там з Росією і Китаєм. Інше, що тут, ну, Угорщина ніякий не великий гравець, проте це просто демонструє динаміку внутрішньоєвропейського політикуму, що цього року у нас чекає багато виборів, і сили, які приходять, які часто є антиукраїнськими, нібито так ззовні, вони в той же час є проізраїльськими, тобто вони не готові там поділяти ліву риторику про те, що Ізраїль вчинає геноцид Газу, необхідно терміново рятувати Газу, треба припинити будь-яку підтримку Ізраїлю, і мають більше симпатій до уряду Нетаньяху. Ну і в цьому ж руслі здається, що є певна динаміка, але питання в тому, скільки ще він може конкретно глобально витримати Захід. Тобто ми бачимо конфлікт український, ми бачимо події навколо Ємену, тепер загрози з тайванського боку. І справді тут оце усунення американців, зокрема їхній вихід з Афганістану, він показав дуже сильну слабкість, хоч вони там багатьох цілей досягнули своїх, які вони ставили. І оця така, ну, політика замирення чи політика перемовин, вона принесла свої негативні плоди. Тобто така динаміка є, але все змінне, і сказати, що тут на кілька років зацементувався блок один проти блоку інших,
Ну, це навряд чи можна. Тим більше ми бачимо, що багато країн глобального півдня зараз їх намагаються і та сторона перетягнути на свою користь. Питання розширення БРІКСу, хай воно там формальне і не може конкурувати з НАТО, але все ж. Навіть ті ж само російсько-саудівські, емірацько-російські зв'язки, ось їхній розвиток в подальшому, особливо вся ситуація в Ємені, вона може поставити, наприклад, під сумнів, тобто чи будуть саудити далі, ну, так уже добре придивлятися до іранців, до росіян, як все-таки людей, які, ну, там нібито щось гарантують, з якими можна мати довготривалі хороші стосунки без жодних загроз. Це питання. Знову ж таки, позиція Туреччини в даному випадку. Хоча теж Ердоган говорить одне, а робить абсолютно інше. Тобто він не готовий до якихось активних дуже дій проти Ізраїлю. Радше це йде така гра. Тобто така тенденція є справді. Дякуємо, пане Михайло, за правильні акценти та тверезу аналітику. Михайло Якубович, сходознавець, долучався до нашого ефіру. Дякую. Насправді, щойно ми і щойно українці побачили інформацію про тієї ночі про бомбардування Ємена, перші думки, напевно, були одразу. Це вже третя світова чи не третя світова? Можливо, вона вже триває, і це просто ще одна з її ознак. Пане Сергію, трішки скептично бачу, реагуйте на ці слова, але ми вже в третій чи не в третій світовій? Давайте заспокоїмо, якщо можливо. А можливо, навпаки, розставимо просто крапки і збагнемо, що ситуація в Ємені, конфлікт у Ємені, це що? Це нова війна між країнами арабського світу, чи це справді третя світова? Що це є? В що це може перетворитися? Ну, це один із епізодів, один із актів п'єси великої, в якій розвиток подій не гарантований, ні в напрямку більшої конфронтації і, відповідно, світової війни, ні в напрямку деескалації. Ми будемо бачити, швидше за все, ми будемо бачити картину доволі строкату, де будуть вибухати окремі регіони чи окремі конфлікти вскриватися. Їх будуть так чи інакше локалізовувати, і в тих випадках, коли вони не зможуть локалізуватися, вони будуть переходити в якусь іншу стадію. Але це період, ми в періоді нестабільності, який буде мати ознаки Третьої світової війни. Одночасно основні гравці будуть намагатися зберегти ситуацію під контролем, вичікуючи найкращого часу для там вирішальних ходів своїх якихось. Не буде такого поняття, як оголошення Третьої світової війни, умовно кажучи. Буде те, в чому навчились жити українці. Ситуація невизначеності. Тепер цьому буде вчитися жити весь світ. Дякуємо, Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, долучатися до нашого ефіру. Друзі, будемо спостерігати ситуацію на Близькому Сході, адже розуміємо, що для України тут певна, ну, насправді цинічна так, вигода. Чим більше гарячих точок, в яких задіяні, наприклад, Сполучені Штати або вимушені зберігати свою підтримку чи підсилювати Америка, тим розфокусується увага щодо війни Росії проти України, і, ймовірно, деталі сильніше може поставати питання щодо воєнної підтримки. Тому стежимо, так, не дарма говорять про ризики у 2024 році, пов'язані з Близьким Східом, ну, а тепер про Сходом, Сходу на Близький Захід. Так, і поговоримо, зокрема, про третій ризик, який вказує The Time, а саме розширення війни Росії проти України, яка може перекинутися і на сусідні держави. Про це говоримо далі. Отже, у Польщі підняли в повітря дві пари літаків F-16 через ракетний обстріл Росії України 2 січня. Про це повідомили в оперативному командуванні Збройних сил України. Винищувачі та авіазаправник союзників задіяли, щоб гарантувати безпеку повітряного простору країни. 29 грудня під час наймасштабнішого в минулому році ракетного обстрілу України одна з російських ракет залетіла на територію Польщі. За цим спостерігали сили протиповітряної оборони до втрати сигналу на схід від міста Замость. Це біля кордону з Україною. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Пане Олександру, вітаємо. Вітаємо вас. Вітаю вас. Не вперше на території сусідніх країн залітає то безпілотник, тепер от ракета, так, і бачимо реакцію. Утім, ну,
напевно, не таку, як би нам хотілося. Загалом, дайте, будь ласка, для наших глядачів, проаналізуйте, ось які реакції були в тих країн, куди залітали ворожі безпілотники чи ракети, ми маємо на увазі з території Російської Федерації. Реакції різні, розумієте? Тобто реакції різняться. Румунія зробила 30-кілометрову безпільотну зону вздовж кордону, і, в принципі, вони можуть збивати в цій 30-кілометровій зоні безпільотні все, що туди може залетіти. От, чи то дрон буде, чи ракета. Польща почала піднімати свою авіацію, очевидно, для того, щоб бути готовими збивати ракети, які летять російські. Звичайно, що Росія так само пробує перевіряти межу дозволеного, як далеко їм можуть дати зайти європейські держави, особливо ті, які межують безпосередньо поруч знаходяться до Росії або до Білорусі, тобто країни Балтії і Польща в першу чергу. Тобто вони перевіряють реакцію, як можна діяти, що робити. Польща відреагувала доволі таки чітко. Польща збільшує чисельність своїх збройних сил. Польща створила дві бригади нових, буквально нещодавно, які переміщені до кордону з Білоруссю. Збільшує виробництво зброї. Тобто доволі таки активно це відбувається. Щодо... Пане Олександре, вибачте, я просто поставлю те питання, яке, певно, виникає у наших глядачів. Воно, чи не має це спонукати, скажімо, ті країни, на чию територію залітають безпілотники та ракети, спонукати посилити протиповітряну оборону України для того, щоб уникнути ось таких випадків? Вони посилюють, вони і будуть посилювати. Тобто ви ж бачите, що ППО до України надходить і буде тільки більше. Це... Очевидно, але це не виключить на 100% цих випадків. Тобто так само треба розуміти. Виключити ці випадки можна тільки шляхом інтеграції України в єдиний простір протиповітряної оборони Європи. От те, що пропонує Німеччина і пропонувала ще наприкінці 2022 року. Це дуже хороша ідея. Я наполягаю на тому, що її потрібно розглядати. Чому? Дивіться, з'явилися як мінімум два нових ризики. Три ризики. Перше, це те, що ми з вами обговорюємо, що можуть залітати ракети або дрони на території країн НАТО. Друге, це те, що Росія застосовує, зокрема, балістичні ракети, які постачаються з Північної Кореї, КН-23. Є ризик того, що може постачати щось з Ірану, не знаємо, поки що не постачається, але ризики такі є. І наступний момент. Росія розгорнула ядерну зброю на території Білорусі. А це означає, що Росія зробила дуже багато... кроків до ескалації безпосередньо з Європою і з НАТО, не тільки з Україною. А отже і НАТО має реагувати. А спосіб реакції є – це розмістити на території України додаткові засоби, в тому числі засоби далекого виявлення і збиття цілей балістичних, зокрема THAAD, системи ПРО. Фактично це не ППО, це система виключно протиракетної оборони, яка працює виключно по літаках, вибачте, по ракетах, зокрема, які несуть ядерні боєзаряди. Це перше. І друге, Україна має бути інтегрована фактично в домовленості по захисту єдиного неба, єдиного європейського простору. Яким чином це можна зробити? Це питання деталей. Або надати Україні літаки швидше, F-16 і більше засобів протиракетної оборони, про що я кажу. Або друге, це механізм спільного патрулювання, коли ті ж самі польські F-16 можуть збивати ракети російські в українському небі. І ось це, я думаю, що зараз для нас з'являються перспективи, тому що Росія зробила дуже багато кроків ескалації проти Європи і проти НАТО. І мені здається, що певні речі, які раніше були червоними лініями, такими аж дуже-дуже потужними лініями, вони зараз зміщуються. Пане Олександре, якщо вже говоримо про Польщу, то давайте зануримося прямо в саме м'ясо. Якщо не помиляюся, то цифра ця становить 40 мільярдів доларів. Це та сума, на яку за останній рік Польща озброїлася. Озброїлася, зрозуміло, з яких причин, оскільки боїться агресії Росії, боїться, що не приведи Боже, Україна не вистоїть, ми в це не віримо, ми віримо в перемогу. Проте Польща страхується і замість того, щоб передавати Україні зброю, вона лишає собі її, купує собі її. І за останні 30 років, ну правда, такого штату війська і такого комплексу у них не було. Чи доцільно, як ви вважаєте, чи не станеться так, що Польща, озброюючи себе,
може втратити момент, коли підтримка нею України зіграє більш вагому роль. Можемо приклад країн Балтії показати, коли вони не накопичують себе зброю, не купують нову, вони усіляко допомагають Україні. Ну, країни Балтії теж купили системи «Хаймерс» у Америки і розраховують на постачання. Тому всі країни, які... Але масштаб, погодьтеся, що масштаб... Масштаб різний. Не порівнюваний, так. Ну, і структура – це не тільки ринок зброї, це структура взагалі видатків польської на оборону і безпеки, те, що ви називаєте. А що стосується Польщі, я вам скажу, що Польща зробила невимовний вклад, який ми ще будемо дуже довго дякувати в безпеку України, особливо на початках агресії. Беззаперечно, ми вдячні, це найперші наші друзі, найперші наші партнери, які розкрили свої двері першими і допомагали першими. Я вас не перебував, давайте я скажу. Перепрошую. Значить, Польща надала нам танки, які ми використовуємо зараз. До сьогоднішнього дня ми використовуємо танки «Тварди». І я спілкувався з бійцями механізованих бригад, які високо цінують і говорять про те, що вони нам дуже потрібні. Польща нам передає, і в нас укладені контракти на «Краби», самохідно-артилерійські установки так само. Тобто ми це отримуємо. Ми отримуємо велику кількість зброї і забезпечення від Польщі, і будемо отримувати. Я вам скажу, що вся південно-корейська зброя, яка постачається до Сполучених Штатів або боєприпаси, вони йдуть або до США, або до Польщі, і потім уже прибувають до України. Краби, самохідна артилерія, яка передається, це вже відсотків на 50 корейського виробництва. Тому насправді дуже багато чого робиться. І, розумієте, дорікати можна, але сказати про те, що віддайте нам всю свою зброю, на це не піде жодна держава. На це не піде ні Балтія, на це не піде жодна країна Балтії, ні це не піде ні Польща. Тому що для них дуже серйозні виклики і загрози. Плани, які малює видання «Більд», це плани, які є реальними, і вони їх сприймають як загрози. І в випадку, якщо на них буде атака з Калінінграду, яким чином їм захиститись. Тому, власне кажучи, безумовно, що нам потрібно більше зброї, але інші держави НАТО, бачачи, які є загрози на сьогоднішній день, вони так само будуть озброюватись. Разом з тим, я вам скажу, що велика кількість насправді буде передаватися Україні. У нас є спільні контракти, у нас є і виробництва спільні вже. Тому я думаю, що все буде гаразд. А Польщі ще ж треба укріпити фланг з Білорусі, розумієте, у них там теж ситуація, коли Росія хотіла минулого року, влітку перекидати вагнерівців і готувати там терористичні атаки. Вони перекидали війська, створювали угруповання додаткові. Тобто це теж важливо. І потім не треба виключати, що на якомусь етапі, можливо, поляки навпаки збільшили би нам цю допомогу, якби бачили, що ситуація виходить уже зовсім із-під контролю. Тому це, розумієте, це все ж таки комбінований характер. При тому всьому ми не можемо сказати, що віддайте нам все на 100%. Не кожен на це піде, особливо ті, хто неподалік від Росії. Дякуємо за тверезі акценти. Пане Олександре, хотілося б ще поговорити загалом про протидію нашим ракетним масованим атакам. Нещодавно речник повітряних сил Юрій Гнат зробив заяву, яка викликала бурхливу реакцію на території Росії. Мовляв, треба неможливо збити там всі С-300, так, які летять по мирних кварталах українців. Мовляв, треба якимсь чином наносити удари по місцям пуску цих ракет. Отже, відреагував воєнний злочинець Дмитро Медведєв. Сказав, що якщо Україна наважиться наносити удари по місцям пуску, наприклад, да, по установках ракетних, то це спровокує Росію на ядерний удар по території України. Загалом Україна, виправте мене, якщо я помиляюся, утім вже наносила удари по системах, зокрема таких як С-300 на території супротивника біля кордону. Так? Тому от про цю заяву, так, і про ці знову погрози ядерні, і про те, наскільки Україна дійсно може протидіяти ось таким масштабним повітряним атакам саме за рахунок превентивних ударів по місцях пуску. Безумовно, я з вами погоджуюсь, це один із найефективніших способів. Ну, в нас їх насправді є три. Я би сказав так, перший спосіб – це вражати пускові установки ворога на його території. І, до речі, те, що відбувалося в Білгороді, те, що російська пропаганда намагалась фейками і неправдою подати, що начебто щось там летить по цивільному населенню, я вам скажу, що
Росія розміщує пускові установки С-300, зокрема, на території міста, в Білгороді. І ними стріляє по Харкову і Харківщині. І, відповідно, їх шукають наші підрозділи і наносять удари по цим легітимним військовим цілям. Тобто перший пункт – це удари і знищення. Він доволі ефективний. Він ускладнюється тим, що в момент застосування дуже часто Росія намагається так само активно задіювати РЕБ. Вони глушать все, в тому числі і свої частоти, за виключенням ракет, які дають їм можливість, скажімо, протидіяти безпілотниками певним чином, тому що вони остерігаються, що українські сили вдарять. Ну і плюс тут складність в тому, що все ж таки ці комплекси, вони переміщуються, вони самохідні і вони доволі таки мобільні, тобто їх не завжди можна швидко виявити, але виявляють. Другий момент, чим можна, це засоби радіоелектронної боротьби, які можуть створювати оманливі цілі для певних систем і ракет. І судячи з того, що ці системи були застосовані під час обстрілів території України 13 січня, очевидно, що Україна зробила суттєвий прогрес. В цьому, коли відводяться ракети фактично від цілей, від населених пунктів, де ставляться оманливі фактично ціле вказання, приманки на ракети, які і вони десь ставляться в полі поза населеними пунктами, тобто мінімізуючи наслідки. І третій момент – це насичення засобами протиповітряної оборони, що є складно, тому що постачання потребує часу. Територія України велика і доволі таки багато цих установок нам ще потрібно. Над цим робота теж іде, але вона потребує більше часу, тому перших два способи я вважаю одним із пріоритетних і ефективних. І такими, що вже себе позитивно зарекомендували. Абсолютно погоджуюся. Пане Олександре, ви, якщо торкнулися теми вже вибухів у Білгороді, хочеться з вами обговорити таку напівконспірологічну теорію про те, що, мовляв, Росія може піти на обстріли власних міст для того, щоб запобігти новим постачанням озброєння для України. Мовляв, подивіться, вони навіть з тим, що є, вже атакують наші, російські там міста, да? Мовляв, це може стати на заваді у постачанні Україні більш далекобійної зброї. Може на таке Росія піти, і чи може бути щось схоже, що було в Білгороді, ось такою спецоперацією, скажімо, можна таке уявити? Я вам скажу, що якщо ми подивимося на території Росії ворога, я це називаю окремим театром ведення бойових дій наших спецслужб, нашої розвідки. Тому що ви бачите, що там відбувається, і іноді географія вражає, наприклад, Байкало-Амурська магістраль, або, наприклад, підпал літака Су-34 під Челябинськом. Те, що відбувається доволі таки часто. Тобто це поширюється. Я думаю, що тут питання, знаєте, в розвитку спроможностей. Як тільки в нас буде цих спроможностей більше, різних типів, абсолютно, дронів, диверсійних груп, людей, які готові там в силу певних міркувань йти на співпрацю з українською розвідкою і спецслужбами і виконувати ті чи інші завдання, тим більше це буде поширюватися, так званих таких спецоперацій, як ви сказали. Ну а Росія, розумієте, у Росії завжди буде єдиний аргумент, що вони будуть шантажувати Захід і всіх, звинувачуючи в тому, що вони коригують удари, що вони допомагають Україні, розвідують цілі. І звинувачувати в тому, що це все завдяки Заходу, а тому ми погрожуємо вам ядерною зброєю. Тобто там нічого нового не буде. Хоча, знову ж таки, дивна річ, якщо в цьому допомагає НАТО, як Росія заявляє, то чому вони з жодної країни НАТО не розірвали дипломатичні відносини? От цікаво, з НАТО воюють на словах, а формально намагаються якісь відносини підтримувати. Більше, наприклад, дружина заступника міністра оборони Російської Федерації була помічена на європейських курортах, і ніхто не боїться, що, не знаю, там західні розвідки можуть завербувати, не знаю, там отримати якийсь компромат. До слова, це цікаво. Пане Олександре, у вас є відповідь, чому дійсно не бояться відправляти дітей? Ну, Піскова донька, якщо не помиляюся, в Британії живе, так? Ну, багато естеблішменту відправляє туди родичів своїх. Чому не бояться? Ну, вони ж, вони ж не поїдуть в Читу куди-небудь, чи в Геленджик, да? Хоча Абрамовича там раз помічали. Тобто він не зміг виїхати в Францію на південне узбережжя, був у Геленджику. Ну, тобто, звичайно, що вони всі прагнуть туди. І це, до речі, парадоксальна річ насправді, тому що, ви знаєте, був такий класик український, який писав слова «Я так тебе люблю, що аж ненавиджу». Оце якась, мені здається, фантасмагорія в питанні Росії. Тобто,
Вони в усьому звинувачують Захід, вони в усьому кажуть, що Захід винен і підриває основи безпеки Росії і духовність, куди ж без неї. Але в той же час хочуть там жити і хочуть користуватися всіма привілеями західного світу. Ну, це, мені здається, розлади певні, які характеризують несталість, нестабільність і певні комплекси, які існують на державному рівні якраз от Росії. Пане Олександре, наостанок маємо буквально півтори хвилинки про приємне. Давайте поговоримо. Росія втратила одразу два літаки над Азовським морем. Я бачу вже, що ви усміхаєтесь. Я теж. Один остаточно. ЗСУ збили літак далеко радіолокаційного виявлення та керування А-50. І ввечері, 14 січня, він заступив на чергування в районі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області і зник з радарів. Пізніше пілоти країни-агресорки повідомили про займання та падіння невстановленого повітряного судна. Отже, проте давайте, наскільки рідкісний цей А-50, бо я бачила різну інформацію, що від 6 до 9 таких літаків знаходиться на озброєнні Російської Федерації. Хтось каже, що більшість із них понівечена, поламана, не виконує своїх бойових завдань. Але наскільки унікальний цей літак і наскільки нашим силам важливо було його поцілити? Справа в тому, що загалом до патрулювання залучається близько, ну, в середньому за виліт, от коли тим більше обстріли, коли обстріли десь, можливо, і більше, але цифра вона приблизно стала. 6 літаків Іл-22 і 4-5 літаків ДРЛО залучаються, А-50, ті, які здійснюють патрулювання. Ну, по-перше, треба сказати, що явно це свідчить про те, що технічні можливості не настільки були розвинуті, раз літак ДРЛО вимушений був так підлітати до українського узбережжя, а не триматися подалі. І тому це, можна сказати, дещо спростовує технічно те, що там на 800 кілометрів цей літак бачить. Я читав на 1000, не бачить він би так близько не підлітав. Це перший. Другий момент, який треба зазначити. Ці літаки дуже дорогі. Ну, Росія зараз планує, вони сказали, що протягом найближчих 6 місяців передати відремонтований один ДРЛО. Ймовірно, вони розібрали там ще один для того, щоб відремонтувати і поставити. Тобто, скоріш за все, замінять цей, який був знищений українськими силами оборони. Але літаків дійсно небагато. І вони унікальні в тому, що їх потрібно довго виробляти. Вони доволі таки дорогі. Це не дешеве задоволення. А вартість яка? Підкажіть вартість, орієнтуйтесь. Називають в середньому 300 мільйонів. Ну, десь приблизно, що так. Це якщо про новий. Якщо старіший, вони піднімають на крило десь за 100-120 мільйонів. Це якщо, ну, зі старих зібрати, фактично сконструювати. Це називається глибинна модернізація по-їхньому. А суми такі самі називаються, близько 300 мільйонів. Тому це велика перемога і заслуга українських сил. Безпрецедентно. Як і потоплення крейсера «Москва», як і інші перемоги, це вже війде в історію. Отже, хай таких перемог буде більше і більше на боці України. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами. Вдячні вам. Протистояння в Україні повністю змінило уявлення про майбутнє світових війн. Повномасштабне вторгнення показало перевагу безпілотників, які перейшли із категорії помічника військ до самостійної категорії. Так вважають журналісти The Wall Street Journal, які проаналізували останні протистояння і виділили основні переваги дронів. Дрони розширюють поле бою. Завдяки розвідці противники отримують якіснішу картинку та видимість розташування ворожих цілей. Це також зменшує втрати серед розвідників, адже техніка керується на відстані. Дрони роблять війну безперервною, адже на відміну від солдатів, вони не їдять, не сплять, не втомлюються і все частіше вони є одноразовими. Дрони незалежні, це перевага, адже вони вже здатні самостійно справлятися з багатьма завданнями, такими як картографування місцевості або виявлення ворожих позицій. Низька ціна і доступність дронів допомагає встановити рівність на полі бою між великими і малими арміями. Дрони вже впливовіші за ракети, вони коштують менше, при цьому забезпечують необхідну руйнівну силу у війнах. Дрони – це смертоносний рій. Завдяки розвитку штучного інтелекту безпілотники зовсім скоро діятимуть скоординовано один з одним, і це зробить їх важливість на полі бою ще більшою. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка разом з нами. Пане Юрі, вітаємо вас. Дякуємо принагідно за вашу роботу, пане Юрію. Вам і вашим побратимам водночас надзвичайно вдячні. Чи все ми назвали? Підкажіть, будь ласка, чи всі переваги дронів ми окреслили? Для вас дрон, що це? Я б сказав би, що дещо інформація подана не зовсім достовірно.
Давайте, дрони, виправляйте нас. Безперечно, 100% зайняли свою нішу в цілому в веденні бойових дій сучасних. Якщо казати про розвідування, за рахунок розвідування дронів в режимі онлайн, ми бачимо противника в денний та нічний час. Якщо ми бачимо противника, ми його можемо ефективно знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Під об'єднаним вогневим впливом ми маємо на увазі це ударні дрони, FPV, нічні бомбери, ударні крила і багато інших номенклатур, які зараз ми вже застосуємо, але гучно про них ще не говоримо. А також водночас це артилерійські засоби. Тому що якщо ми бачимо противника і бачимо розрив, куди падає той чи інший снаряд чітко, відповідно коригування вогню артилерії відбувається більш точно, а це призводить до того, що артилерія витрачає меншу кількість боєприпасів при високій кількості влучання і відповідно знищення особового складу противника. Я вважаю, що недоречно було б застосовувати тезу, що, до прикладу, ударні дрони повною мірою можуть замінити собою артилерію, або що розвідувальні дрони повним чином можуть замінити собою інші засоби ведення розвідки або спостереження. Це було б недостовірно і неправильно. Наведу на конкретному прикладі. Якщо у нас падає дощ ціною, відповідно, ні розвідувальних засобів, ні ударних в повітрі не буде до того часу, доки дощ не стане не припинити. А артилерія в цей час буде продовжувати працювати, коригуючись за рахунок інших засобів ведення розвідки водночас. Саме тому ми маємо сказати, що дрони на поточний момент це є невіднятна складова ведення бойових дій, і в кого буде більше операторів і більше цієї техніки, той буде мати тактичну перевагу на фронті. І ще одна теза. Там було сказано, що дрони не потребують ні їжі, ні води, ні сну, нічого іншого. За будь-яким дроном, який виконує бойові завдання по розвідці або ураження противника, стоїть оператор. Оператор має бути навченим, фаховим і не просто вміти літати на тому чи іншому засобі, а вміти виконувати завдання саме в зоні бойових дій. Тому що пілотування в тилових умовах бойових, воно відрізняється всіми засобами, тому що ми зіштовхуємося з складною роботою засобів радіоелектронної боротьби противника. Також дуже важливий принцип, що чим далі ми хочемо залетіти, і чим швидше у нас буде оперативність реакції під виявлення цілі до її враження, тим ближче нам потрібно підходити до передньої лінії фронту. Саме тому, коли ми кажемо про насичення, автономність, ми маємо пам'ятати, що за цим всім все одно стоїть навчена людина, і ця людина для того, щоб виконувала ефективне бойове завдання, має мати певний фах. Тому у нас в державі достатньо активно розвивається мережа навчальних закладів, які підпорядковані Збройним силам України, так і приватні ініціативи. В Американському інституті війни таку тезу висловили, що, мовляв, безпілотники тепер впливовіші за ракети. Чи дійсно це так? Почуємо від Анатолія Храпчинського, експерта з авіації, який долучився до нас у студію. Вітаємо, пане Анатолію. Вітаю. Ну, от Американський інститут вивчення війни твердить, низька ціна і доступність дронів – це головні переваги безпілотників, і вони нині на полі бою вирішують більше, ніж ракети. Чи ви погоджуєтесь? Я не погоджуюсь з цим, тому що так, насправді, за рахунок високих доступу до високих технологій, демократизації високих технологій, ми змогли використовувати комерційні дрони у якості розвідників, так само і FPV, у якості ударної сили. Да? Але, знов-таки, для того, щоб розуміти повністю ведення дій на полі бою, ми повинні забувати про потрібність тих самих ракет, про тих самих РСВЗ вот, і інших засобів, які теж виконують велику роль. Якщо, знову ж таки, оцінювати ось цю тезу про одноразовість дронів, тут, певно, і до пана Юрія питання, так? От ми проговорювали на початку нашої розмови про те, що дедалі частіше дрони стають одноразовими. Оце, певно, ця теза має прозвучати в цьому ефірі для того, щоб заохотити і наших глядачів більше спрямовувати коштів донатів саме на дрони для наших підрозділів. Наскільки довго, взагалі, пане Юрію, ну, от зараз повернетеся і дайте, будь ласка, відповідь. Наскільки довго нині живе на полі бою безпілотник, якщо ми говоримо, наприклад, про ударний, про FPV, так, чи про ті, які здійснюють скиди боєприпасу, чи про ті, які ведуть спостереження, ймовірно, тут є певна відмінність. Ну, от зараз пан Юрій повернеться. Да, до пана Анатолія тоді продовжимо. Ми розуміємо, що Україна нині
опановує усі ці види, і ми зараз про них окремо поговоримо. Наскільки про прогрес можна твердити від початку повномасштабного вторгнення до тепер? Так, і саме от війна в Україні, яку розв'язала Росія, наскільки вона спровокувала оцей прорив дроновий, якщо можна його так назвати? Ну, по-перше, насправді, якщо казати використання дронів саме за час російсько-української війни, набуло такої можливості і застосовується така технологія, тобто використання комерційних дронів у якості зброї. От. І тут можна казати про те, що окрім того, що закуповуються вже створені системи на кшталт тих же мавіків, да, створюються і самостійно, тобто Україна вже виробляє самостійно велику кількість різновидів БПЛА, то і мультикоптерного типу, і крилоподібного. Тому насправді Україна дуже потужно зробила крок такий вперед в цьому напрямку. І можна казати, що за нашими поглядами ми бачимо, що ми зможемо з часом навчати світ працювати з таким засобом. Імовірно, ми про це далі до слова теж поговоримо. Пане Юрію, от про це, про термін життя, скажімо так, дронів на фронті. Так, ми озвучили цю тезу, що дедалі частіше дрони стають одноразовими. Що це означає? Знову ж таки, хочемо таким чином просто нашим глядачам показати про важливість донатів, зокрема, на такий від озброєння, спостереження тощо. Розділимо на дві складові. Перша частина – це розвідувальні, а також ударні дрони багаторазового застосування. Незважаючи на те, що вони багаторазового застосування, в результаті дії ворожої радіоелектронної боротьби, вогневих засобів противника, несприятливих погодних умов, розвідувальні та ударні засоби багаторазового застосування, вони також втрачаються на лінії бойового зіткнення. На пріоритетних напрямках для противника, де він затягує все можливе і неможливе обладнання для протидії, ці втрати достатньо високі, тому вони потребують постійного поповнення. Також є окрема категорія – це дрони-камікадзе, які летять в одну сторону і вибухають разом з боєприпасами. Зокрема, це і FPV-дрони-камікадзе. Звісно, таких дронів потрібно мати в кількості. Чому? Тому що це є високоточна зброя, яка може вражати цілі противника і вражає в тих місцях, де інші вогневі засоби не можуть цього зробити. До прикладу, противник знаходиться в щілині належить ще різного роду лабіринти, і артилерійські засоби просто не спроможні виковиряти звідти противника. А FPV-дрон може залетіти секторальним нору і з певним типом боєприпасу, який випалює повітря саме в цій норі, противник, навіть якщо не буде ушкоджений уламком, так чи інакше він буде змушений вилізти на поверхню. І тільки він вилазить на поверхню, його вражає або артилерія, або інші дрони багаторазового застосування, зокрема мавіки з скидами. І таким чином противник ліквідується. Видатки таких коптерів. Один розрахунок, працюючи в несприятливих погодних умовах, витрачає не менше 20 FPV-коптерів в день. Це орієнтовно десь $10,000. Якщо ми кажемо про повноцінну роботу розрахунку, цифра може доходити і до 40, і 50. Наприклад, в літній час, коли довгий день і сприятливі погодні умови, це десь 50 FPV-дронів в день. З них цілі досягне гарантовано близько 30. Треба розуміти, що певна кількість буде втрачена по тим чи іншим причинам. І це достатньо дає потужний результат на полі бою. Від враження живої сили і закінчуючи до враження інших цілей. До прикладу, сьогодні нашому підрозділу в зв'язку, завдячуючи розвідувальним засобам, вдалося виявити танки противника, 7 штук, які знаходились в певному місці умовного відстою, два з яких було знищені вщент саме за рахунок застосування FPV-дронів. Це як? Вибачте, будь ласка, пане Юрію, можете пояснити нашим глядачам? За рахунок FPV-дрону, так, він що, він влітає всередину танку, чи є якась уразлива частина? Ну, просто поясніть, будь ласка. Пояснюю. Розвідзасіб типу крило, про що ми кажемо, багаторазового застосування. Виявив ці 7 танки, бригада, яка є сніжником. Після чого був туди скоригований вогонь саме FPV-дронів. FPV-дрон, до нього кріпиться певного типу боєприпас, в ефірі не будемо озвучувати, які спроможні пробивати достатньо такі суттєво ширину броні. Після чого був направлений FPV-коптер з боєприпасом в танк. Перше попадання, танк почав диміти, друге попадання, танк вибухнув. Виліт на інший танк, перший дрон втрата, другий попав в ціль. Третій виліт втрата і потім знову попав в ціль. Таким чином, з 7 два танки були знищені вщент. Загальна кількість, тобто це не значить, що один дрон, одне попадання, один вибух. Ні. Загальна кількість витрати дронів, 6 чи 7 штук, довелося витратити для того, щоб знищити два танки. І це я вам можу сказати, що це велика вдача, тому що інколи статистика буває зовсім іншою. Якщо узагальнити FPV-дронів камікадзе, які вартують $500 плюс і летять в одну сторону, по застосуванню з 10 своєї цілі будуть досягати
5-6, при тому, що в тебе екіпаж достатньо потужно сильно навчений. Тому їх треба мати в кількості. Це що стосується донатів. Пане Анатолію, давайте поговоримо про те, що наскільки вигідно використовувати дрони із економічної точки зору також, оскільки дрон вартістю там від кількох сотень доларів до кількох тисяч, він може вражати цілі об'єкти вартістю, які доходять від сотень тисяч доларів до мільйонів. І це непорівнювані речі насправді, коли ти маленькою пташкою, яка коштує там умовно там 300 доларів чи 500, ти можеш вразити танк, який коштує мільйон. Ну, насправді, знов-таки, за рахунок того, що у нас є така можливість самим створювати ці FPV-дрони, от, у нас є низка компаній, які вже виробляють їх. Так, ми можемо казати, що за рахунок такої дешевизни, да, ми знищуємо ж велику дорогоцінну техніку ворога. Так? Але знов-таки, для того, щоб, наприклад, уражати цей самий танк, от, ми використовуємо по декілька дронів. Для того, щоб уражати цей танк, ми навчаємо наших військових. І тут є потенціал ще й стосовно пілотів, насправді. Тому що за рахунок гарного пілота ми отримуємо гарантовано влучання безпосередньо в техніку. От, про це теж не треба забувати. Тому, насправді, казати, що це зовсім дешева зброя, це неправильно, на мою думку. І тут треба розуміти, що є технології, які дозволяють ще покращувати ці безпосередні системи, але так, вони будуть значно дорожчі. Тому, власне, що це за технології? Це технології, які дозволять самостійно наводитися безпосередньо на ціль. Це технології, які дозволять літати вночі і так далі. Ми бачимо, що деякі технології вже ворог намагається використовувати. От. І є наші власні розробки, які допомагають нам з цим. От. Тому наразі так, це дешевий варіант, але знов-таки ця технологія буде просуватися вперед і за рахунок навіть більш якісних комплектуючих ми можемо казати про те, що буде створене, мабуть, одиниці, які можна казати, що буде взято на озброєння багатьма країнами світу. Отут, пане Юрію, користуючись нагодою, ще хочеться, щоб ви оцінили оцю ініціативу міністра цифрової трансформації, віце-прем'єра Михайла Федорова, який пропонує усім українцям, які зараз от нас дивляться, зокрема, або хто почує цю інформацію, долучитися до зборки безпосередньо безпілотників в себе вдома. Що пропонується? Українцям пропонують пройти двотижневий курс, онлайн-курс, придбати самостійно складові та зібрати самостійно дрон просто удома. Закликали українців це робити, потім вони пройдуть сертифікацію, вони будуть відправлені, пройдуть перевірку, і якщо все ок, то відправляться на фронт. Загалом, так, от ми колись, на початку війни, я пам'ятаю, ще навіть на території Російської Федерації школярам пропонували там збирати дрони для того, щоб допомагати окупантам. Отаке масове, скажімо так, в побутових умовах. Навчити дітей, навчити... Дрон-конструктор так, вдома. Да, так, от, залучити до цього громадян. Наскільки це може бути ефективно? Чи це, скоріш, ну, така пропозиція хитка, адже ми розуміємо, якої якості вони можуть бути, там, чи будуть вони відповідати вашим вимогам, будь ласка. Я б сказав, що це легалізація тих дрібних виробництв, які вже у нас є в державі, і заохочення тих, хто відчуває, що має спроможності. Поясню. Об'ємів виробництва державних підприємств, також тих, які вже налаштували виробництво, навіть при належному фінансуванні їх недостатньо для того, щоб забезпечити потребу всіх сил оборони в FPV-дронах. Відповідна приватна ініціатива – це коли в одному гаражі збирається 30, в іншому 40, десь 20, і це все акумулюється в якусь в межах держави значне число протягом там, місяця відповідного року. Ця ініціатива, вона є прийнятна. Наведу на конкретному прикладі. Школяр, якому 16 років, за рахунок донатів, які він збирає через соціальні мережі, щомісяця збирає в себе в квартирі близько 25 дронів. Так, це на один бойовий день роботи, але це орієнтовно 8-10 вражених цілей. Тепер уявимо, що таких школярів, людей, які набули повнолітня, займаються іншими професіями, у нас в державі не десятки, а сотні. Це так чи інакше додатково дасть можливість і виграти час для того, щоб сьогодні забезпечувати сили оборони, а на перспективі, щоб держава таки перейшла на військові рейки і змогла самостійно, повною мірою, закривати потребу сил оборони, засобами ППО, зокрема, в FPV-дронах. Ми маємо розуміти, що протягом 2024 року повною мірою держава не зможе закрити цю потребу, тому що потреба фронту, вона шалена. І противник також цей напрямок розвиває дуже-дуже активно. А нам потрібно мати, бодай, паритет. Я не кажу про поверігалу, бодай паритет для ефективного виконання бойових завдань.
До нас приєднується Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Пане Іване, вітаємо вас в нашій розмові. Героям слава Україні. Героям слава. Власне, дайте спершу оцінку свою, власну, наскільки важливими є дрони у війні, яку Росія розв'язала проти України. І потім поговоримо про те, що держава може зробити, аби розширити мережу виробництв дронів, різного штибу дронів. Бо от пан Юрій каже, що насправді не вистачає. Ну, об'єктивно, для того, щоб перемагати, дронів має більшати, дронів різного зразка. Надзвичайно важливі. От питання в тому, що наскільки важливі дрони. Я думаю, тут така вже, знаєте, річ, яка стає аксіомою, яка не потребує додаткових дискусій, як це того, наскільки важливі весільні дрони в сучасній війні. Вони вкрай важливі. Ми бачимо, що вони значною мірою змінили зараз обличчя бойових засобів, ефективних бойових засобів. Вони змінили значною мірою потребу, те, що ще, можливо, не надто використовується, але потребу саме в людях, в потенціалі людському по управлінню саме цими засобами. Тому що на сьогоднішній день виявляється, що майстри спорту з кульової стрільби, наприклад, чи з біатлону, вони можуть бути менш ефективними в сучасній війні за сучасних умов, аніж людина, яка навіть має серйозні вади зі здоров'ям, але має можливість керувати FPV-дроном чи будь-яким іншим дроном, який здатний на відстані нищити ворога, його техніку і безпосередньо живу силу. Угу. Тому ціна, за яку платили до цього часу в війні, наприклад, на стандарті класичні засоби, такі як танки, бронетехніка, автомобілі, ціна укриттів, які робляться, зрештою ціна кораблів, бо безпілотники – це не лише те, що літає, а й те, що їздить, ходить по землі, плаває над водою, під водою. Угу. Тобто все це система безпілотних апаратів, які на сьогоднішній день і на завтра однозначно будуть визначати обличчя і характер бойових дій, як тактичних, так і значною мірою оперативні і стратегічні завдання будуть випливати з того, наскільки є подібні засоби. Ну і зрештою скажу вам, дуже практична така ситуація. У нас бракує зараз внаслідок тривалих дискусій, які відбуваються в країнах наших партнерів, внаслідок політичних певних конфліктів, то ми не маємо достатньої кількості снарядів, але ми бачимо, як наша нація зараз активно компенсовує цю прогалину якраз кількістю FPV-дронів, які йдуть на фронт. І, звичайно, тут ми, коли говоримо про виробництво цих дронів, від можливості мультиплікувати це виробництво в маленьких гаражах, тих самих в квартирах, у громадян. Ну так, буквально України. Щойно ми говорили про те, що можна буде скористатись можливістю складати дрон буквально із конструктора в себе вдома. Тут ми скоріше підтверджуємо тезу, яку свого часу озвучив великий лідер, невеликою за кількістю, але великою за своїм потенціалом і тим, що робила нації. Це Карл Густав Маннергейм, лідер Фінляндії в минулому столітті. Він говорив, що війни виграють не армії, а нації. І справді, коли українці здатні будуть мобілізуватися, я опускаю питання там якості, яку можливо буде підняти, яку можливо буде потім забезпечити. Але важливе включення зараз, в тому числі тих людей, які бачать себе на сьогоднішній день далеко і не знаходять собі місця, наприклад, в війні, в її забезпеченні, навіть в тилу не знаходять місця. Можливо, цей посил, що ви можете збирати дрони, він стане для них певним стимулом. Але тут про що може подбати держава? Це те, щоб безперешкодно отримували комплектуючі. Це компенсувати якусь частину
частину тих ресурсів, які витрачаються на комплектуючі, тут, звичайно, забезпечити якісь параметри якості і, звичайно, навчання. Це те, де може бути сильним кожен українець. От до слова, я знайшов, скільки коштує ось такий дрон, який пропонує Михайло Федоров зібрати кожному українцю у себе в гаражі. Тут є додаток, де розписано, які тобі знадобляться матеріали для цього. Отже, лише самі матеріали вартують близько 15 тисяч. Це за умови, якщо у вас є вже гривень. Якщо у вас є необхідні необхідні інструменти, так, там паяльники тощо. Одне слово, пане Юрію, 15 тисяч гривень за один ось такий дрон для фронту, який може зібрати українець в себе, ну так би мовити, умовно в гаражі за інструкцією. Це якщо порівнювати ціни. Так, що можна скласти з цього? Це прийнятна ціна. З цього можна скласти семидюймовий дрон для застосування по передній лінії враження живої сили противника в важкодоступних місцях для інших вогневих засобів. Варто ще сказати, що водночас держава має обов'язково ставити вимогу певних тих умов, що конкретно потрібно збирати, найбільше, що користується найбільшим попитом на фронті. Тому що зараз виникає така ситуація, що нам заходять дрони від волонтерських організацій, від держави, від багатьох інших інстанцій. Хтось передає 2, хтось передає 3, хтось передає 30, хтось 50. І достатньо часто буває так, що вони різної комплектації, різної потужності. І для того, щоб вони ефективно застосовувалися на полі бою, у нас в складі підрозділу діє майстерня, де безпосередньо вони проводяться до бойового застосування. Таке буває, що на один копер треба ще додатково витратити десь орієнтовно 4 тисячі гривень, поставити інші передавачі більш потужні і уніфіковані під виконання завдань саме у нас в смузі. Тому що з однаковими характеристиками, як півдрон на Бахмутському напрямку літати, до прикладу, не буде, а на іншому напрямку, який є менш пріоритетний для противника, його можна буде застосовувати і не буде ніяких проблем в роботі. Тому скажу так, що середньобазовий коптер на цю суму можна зібрати, і це буде суттєве посилення сил оборони. Кожен коптер, кожна копійка. І якщо він буде працювати, то ви потім уже на позиціях себе зможете у себе в майстерні його вдосконалити за потреби, правильно? Ну, це так зараз і відбувається. Взагалі, за логікою, мало б бути по-іншому, на перспективу розвитку. Коли держава повністю стала на військові рейки, підприємці мають виготовлювати великими партіями уніфікований засіб, який достатньо просто прийняти, перевірити його справність і застосувати в зоні бойових дій. Але це стане можливо лише тоді, коли держава Україна повною мірою зможе перейти на військові рейки і забезпечити всю потребу фронту. В поточному моменті не тому, що держава не хоче чи не має грошей. На поточний момент треба час для того, щоб зібрати людей, які спроможні виготовлювати, і необхідний ресурс обладнання додатково, який потрібно зібрати на певних потужностях виробничих, розгорнути і виготовлювати їх централізовано. Тому я й кажу, що при всьому бажанні держави, на жаль, протягом 2024 року не вдасться забезпечити сили оборони повною мірою. І такі ініціативи, вони є дуже добрі, тому що з миру по нитці в голому сорочка. Пане Анатолію, а що може переламати цю ситуацію і для того, щоб цей рік, 2024, був максимально ефективним? І от прогнози пана Юрія справдилися, але меншою мірою. І держава більше долучилася до цього Справді, процесу. Можна казати про уніфікацію, дуже правильно сказано, що треба зробити стандарти, по яких збираються ці дрони. Так само можна створювати хаби, в яких були б комплектуючі, і ви з вже готових комплектуючих, не маючи навіть паяльника, ви просто збираєте, як цей конструктор, от, маючи певні елементи. І за рахунок цього можна було б сказати, що, наприклад, попадаючи вже безпосередньо на лінію фронту, цей дрон вже готовий до застосування, тому що він зібраний з тих деталей, які сертифіковані безпосередньо там ж саме армією дронів від Мінцифри. Тобто певні хаби, які будуть давати вже готові комплектуючі, які будуть так само ці комплектуючі вони можуть і закуповувати самостійно за кордоном. Тобто, якщо країна це буде робити, це значно злегшить питання щодо транспортування, щодо розтаможки і іншого розмитнення. І інших питань. Тому, насправді, тут ще багато кроків попереду, і як я постійно кажу, якщо держава в нас, в виробниках, бачить той локомотив, який може принести країну до перемоги, то треба створювати нам рейки. Тобто це перехід на військову Ви от, пане Анатолію, сказали, що Україна може бути прикладом для інших країн. Дійсно, таку війну всередині Європи після Другої світової ніхто не бачив такого масштабу. І, ймовірно, тут оцей досвід саме
участі безпілотних апаратів, він може стати таким, що змінить, скажімо так, стратегію майбутніх воєн, наприклад, у таких умовах там забудови міської, от такої окопної війни. Наскільки дійсно, от ви бачите, як перелаштовують свої підприємства, свою промисловість країни, ймовірно, наприклад, НАТО, спираючись на досвід використання безпілотників Україною? Ну, безпосередньо ми знаємо, що, наприклад, Сполучені Штати наприкінці минулого року вийшли з пропозиціями щодо зміни деяких частотних діапазонів, тобто розподіл знову частот, тому що засобів, які керуються на відстані за рахунок керування через канали комунікації, збільшується, тому треба збільшувати діапазон, в яких це буде працювати. Далі ми бачимо постійно те, що наші партнери дуже плідно вивчають, як то відбувається зараз в Україні, дивляться на наші технології. І ми сміло можемо сказати, наприклад, в частині навіть радіоелектронної боротьби, деякі засоби наші українські, які розроблені зараз під час оцієї великої війни, яка відбулася 2 роки тому, от, ми бачимо, що вони набагато кращі, ніж західні зразки. Ми максимально занурилися в тему дронів повітряних, ті, які літають, ті, які вирішують ситуацію з неба, але ж насправді дрони є і наземні, дрони є надводні. Пане Іване, наскільки майбутнє є ще й за цим видом дронів, за цим видом безпілотників? От насолоджуюся, на жаль, не маємо змоги зараз показати, але насолоджуюся відео, як сухопутка 5-та показала про те, що 5-та об'єднана штурмова бригада показала, що за рахунок наземного дрона знищена успішно позиція російських окупантів. От буквально свіженьке відео. Наскільки за такими дронами теж є майбутнє? А звичайно, за цим є майбутнє, а тим більше в демократичних державах. Ми розуміємо, що Україна буде тяжіти до того, щоб як і всі цивілізовані країни світу, буде тяжіти до того, щоб заощаджувати, берегти живу силу, берегти підрозділи свої, і шукати всі можливості для того, щоб солдат був більш захищений в сучасній війні. Звичайно, тут на користь цій тенденції будуть технології, які здатні дистанційно, на відстані, без керування безпосередньо бійцем, замінити ті засоби враження, які традиційно були ще в минулому обов'язково пов'язані з безпосередньою участю людини. Тобто і танк, літак, корабель – всі ці засоби зараз в значно зменшеному вигляді, з не меншою ударною силою або з незначно меншою ударною силою, достатньо для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять перед відповідними засобами, можуть замінити зараз керовані людиною безпосередньо технічні засоби. Той же дрон може знищити танк на відстані танкового удару 4,5-5 кілометрів пострілу. І відповідно дрон може знищити чи танк, чи бронетехніку, чи живу силу на цій же відстані. Зараз є дрони, які значно далі летять. Тому, звичайно, і літатиме, і ми бачимо знищення російської військово-морського флоту зараз в бухтах, які знаходяться на відстані 800 тисяч кілометрів від лінії фронту. Ми бачимо, що зараз кораблям російським тісно навіть в Новоросійській бухті. Вони вже думають, яким чином шукати собі запасні причали і, можливо, ховатимуться десь аж в Каспійському морі, але і там їх знайде обов'язково. В майбутньому, вже в ближчому майбутньому, буде знаходити українська зброя відплати. І, звичайно, це в цих технологіях майбутнє передусім для демократії. Хоча, як бачимо, тоталітарний режим, розуміючи ще рік тому, вони думали, що це у них невичерпний ресурс, жива сила. На сьогоднішній день робота українських сил оборони додала їм здорового глузду, і вони так само дуже швидко вчаться для того, щоб вижити, передусім вчаться використовувати сучасні технології. Тут боротьба справді не на життя, а на смерть, без жодного пафосу. Бо росіяни мультиплікують знову ж своє виробництво, теж вони концентруються, і держава концентрує всі ресурси для того, щоб зараз це виробництво було
достатнім для виконання їх злочинних завдань з окупації і загарбання українських земель. І ми розуміємо, що в технологіях вони, якщо не в якості, то в кількості, точно мають можливість зробити великою цю кількість. Звичайно, це виклик і для України, і для демократичного цивілізованого світу зараз, оскільки ми розуміємо, що в даному напрямку ще 3-4 роки тому думали, якщо і думали, то теоретики скоріше, але не практики війни, бо, як показала сучасна практика, достатньо не готовою виявилося і військове командування, в тому числі країн наших союзників, до того, що завдання в сучасній війні по технічному забезпеченню, вони будуть принципово і суттєво інші. І бюджети, звичайно, країн так само мають бути спрямовані зараз на сучасні технології, які дозволяють бійцю залишитися з більшою ймовірністю живим. Дякуємо, пане Іван. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, був в цій годині разом з нами. Пане Юрію, до вас запитання. А ви, чи ваші побратими мали змогу попрацювати, вже опанувати, чи бодай спробувати от руками оцей наземний дрон? Я б назвав це не наземним дроном, це роботизована техніка. Ага, давайте так. Дякуємо за поправку. Так буде правильніше. Цілі завдання, які ставляться перед роботизованою технікою, в першу чергу, це доставка необхідної кількості боєприпасів, провізії в важкодоступні міста без ризику для особового складу. Наведу на конкретному прикладі. Знаходиться передова позиція на певному віддаленні, там знаходиться наш особовий склад, який її утримує. Для того, щоб занести їм боєприпаси на позицію, продукти харчування, там, обігрівачі і решта, що необхідно, підсилається певна група. Ця група під час свого висування до передової позиції ризикує бути атакована артилерією, безпілотниками противника і багато ще інших факторів, які наражають особовий склад на небезпеку. Роботизована техніка має підвозити це до передньої лінії без ризику для особового складу. Також роботизована техніка має застосовуватись наземно, саме на увазі, для евакуації поранених з важкодоступних міст, а також водночас для бойового застосування, завезення певних боєприпасів на слабодоступні місця для інших вогневих засобів, а також для організації проходу мінних загороджень. Це такі чотири, напевно, основні складові. Також важливо розуміти, що під роботизованою технікою ми маємо на увазі ще ті засоби, які будуть також видаткові, тобто камікадзе. Умовно кажучи, це невеликі машинки, які здатні завозити певну кількість боєприпасів на певну відстань прямо до ворога в окоп, в бліндаж чи будь-яке інше місце. Тому вони також будуть видатковими, як, до прикладу, FPV-дрони, тобто камікадзе одноразового застосування. Так ось, до чого це є? До того, що ще рік тому, на початку 2023-го, FPV-дрони застосовувала невелика кількість підрозділів в силах оборони. Виробництво їх в нашій державі було достатньо на низькому рівні. До кінця 2023 року це став один, напевно, з основних інструментаріїв застосування БПЛА ударного типу дії проти ворога. Точно те саме відбудеться і з роботизованою технікою. Це є невіднятна складова взагалі забезпечення сил оборони і напрямок, який обов'язково буде розвиватися. І ще хотів би сказати дуже важливу річ, що за 2023 рік, не дивлячись ні на що, держава Україна та українська нація зробили неймовірний технологічний стрибок, як з точки зору розробки всередині нашої держави засобів БПЛА, так і налаштування виробництва вдалих зразків і будівництва архітектури навчальних закладів для наших пілотів-операторів. Тому на 2024 рік надзвичайно великі сподівання як по частині БПЛА, так і по роботизованій техніці. І ще примітка. Друзі, дуже важливо усвідомити, що засоби БПЛА, роботизована техніка – це є невіднятна, додаткова, важлива складова для враження ворога і забезпечення потреб сил оборони. Але водночас з тим в нас в державі мають бути і дальнобійні ракети, типу «Шторм Шедов», які вибивають командні пункти прийняття рішення, також склади логістичні противника в тилових частинах. Мають бути і системи РСЗО, починаючи від «Града», закінчуючи «Хаймарсами». І обов'язково має бути артилерія, тому що артилерія, наголошую, це поки що найближчі 10 років в усіх війнах, які вони були на нашій планеті, буде невіднятна складова. Але водночас з тим роботизована техніка і дрони – це вже не майбутнє, а це сьогоднішнє, яке дало Україні можливість на деяких напрямках суттєво переломити ситуацію.
Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо надзвичайно. Алюша, запитаю ще щось? Да, безумовно. Пане Анатолію, якщо ми говоримо зараз так багато про дрони, то хочеться розуміти ще спроможності нашого ворога. Так? Я неодноразово вже чув заяви від представників, зокрема, 3-ї окремої штурмової бригади, які твердять, що нині ворог переважає нас у кількості безпілотників. І наскільки от взагалі в них дійсно зараз оцей... Ну, чи є оцей паритет? Чи ми поки програємо цю битву за кількість дронів? Тут слід зазначити, що насправді, якщо ми кажемо про Росію як суб'єкт, то в них все побудова любої зброї відбувається за принципом, якщо цар приказав, то вони швиденько це починають виробляти. І насправді, за рахунок цього, вони можуть в певний час отримувати паритет за рахунок того, що держава підтримує активно і в напрямку цього рухається. Але знов-таки, з урахуванням тої кількості, якої наразі має Україна власне, з виробників засобів БПЛА, засобів радіоелектронної боротьби, можна сказати, що зовсім скоро ми покажемо кращі результати і набагато більше наших виробників зможе постачати вже безпосередньо на лінії фронту наші власне українські дрони. В росіяни розробляють свої дрони, чи ну от ми бачимо шахеди, так? Ну це свій клас, так скажімо, безпілотних літальних апаратів. Якщо говорити про FPV тощо, це вони розробляють на власних потужностях, чи вони їх десь замовляють? Якщо на власних, то що заважає, наприклад, ну там нам збільшити це виробництво? Те, що ми бачимо, це ті ж технології китайські, які вони отримують напряму з Китаю. Тобто ці комплектуючі. Якщо кажемо про нас, то в Україні вже є певні виробництва, деталі до самих безпосередньо FPV-дронів. Тобто ми маємо певні компоненти в вигляді двигунів, у вигляді, наприклад, складової там електронної частини, да? От. Які вже виробляються в Україні, гвинти виробляються в Україні. Тобто ми потихеньку розкручуємося, так, що правда, треба швидше це робити. От. Але знов-таки, щодо комплектуючих, у нас стає більше саме власного виробництва. І тобто ми частково вже не залежимо від певних китайських компонентів або якихось там корейських чи ще якихось. От. Тому насправді тут фокус треба робити на власне виробництво і за рахунок цього ми зможемо дати гідну відсіч, тому що все ж таки, наприклад, те, що китайське потримає, то воно все одно ж має якісь певні, якщо це ну, фабричний Китай, то ок, якщо це якісь незрозумілі компанії китайські, то ми розуміємо, що буде якісь погано. Ми вже бачили, як долітають наші дрони на велику відстань на території Російської Федерації. Ну, я навіть зараз не беру атаку по Кремлю, бо там досі для мене особисто не зрозуміло, скажімо так, звідки був той дрон запущений. Утім, те, що можуть долати дрони нашого виробництва, або ті, які є в нас наявності, сотні кілометрів, це реально. Ну, від кордону України до Москви 415. Ну, це як так. Щонайменше. Наскільки ми дійсно можемо покривати оцю площу, де знаходяться стратегічно важливі для нас військові об'єкти Російської Федерації за рахунок от підльоту саме безпілотників? За рахунок того, що постійно у нас є розмови щодо надання західних зразків техніки, ми не можемо використовувати його безпосередньо на території Російської Федерації, от, ми використовуємо це власні розробки. І насправді ми бачимо неодноразові дуже гарні приклади, коли були знищені і стратегічні літаки, і транспортні літаки. І коли знищуються безпосередньо топливні бази, тому, насправді, казати про відстань в 400 кілометрів, це можна казати як вчорашній день, тому що ми маємо вже і 600, і 1000 кілометрів. От. І це вже, власне, дрони, які летять без керування, тобто з інерційною навігацією, з керуванням по супутниках. Тобто технологія йде вперед, і, насправді, тут мовити, ми можемо в деяких питаннях навіть навчити весь світ. А якщо ми побудемо трішки футуристами і подумаємо над тим, чи є межа от ефективності дронів і наскільки він може дійти до якого ідеального свого варіанту, ідеальної комплектації, то що це може бути за дрон такий? Ну, знов-таки, уявіть, що той дрон, який, наприклад, має реактивну тягу, да, може використовуватись на відстані до 1000 кілометрів з активним наведенням, тобто ми його запускаємо. Ну, це та ж сама ракета. Але знов-таки, тут треба розуміти, що більшість тих дронів, які ми збираємо наразі, більшість тих дронів, які ми маємо, да, вони здебільшого створені з компонентів, які доступні насправді. Якщо ми кажемо про ті дрони, які вже можуть використовуватися, комплектуючи з подвійним призначенням, то це більш вже такі озброєні, більш тяжкі системи. От. Тому насправді
казати, що, наприклад, повністю заміна дронами будь-яких систем, вона може допомогти, вона може зробити, наприклад, навантаження на протиповітряну оборону у вигляді там хибних цілей. Да? Ну, як робить цьому, росіяни, за слово. Да, і після цього використовувати безпосередньо ті ж самі вже звичні рішення, ті ж самі шторшедов, скальп, інші рішення. Давайте поговоримо трохи тепер про те, як Україна протидіє ворожим ракетам. Так, от українська протиповітряна оборона, як ми бачимо, адаптується доволі ефективно до ударів Росії, знищує дедалі більше ворожих ракет. Так, принаймні, вважають в Інституті вивчення війни, хоча українці бачать це на власні очі. Експерти зазначають, що про це свідчить виведення українськими військовими з ладу понад 20 ворожих цілей за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, що сталося під час масштабної атаки 13 січня. Зазначається, що засобами РЕБ зазвичай приписували виведення з ладу російських безпілотників, але не ракетних систем. Зараз же українські сили ППО можуть виявляти закономірності в повторюваних російських ударах і, відповідно, адаптуватися до них. Нагадаємо, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат зазначив, що застосований 13 січня російський ударний пакет був схожий на пакет, який російські війська застосували 8 січня під час попередніх нещодавних ударів. Долучаємо до нашої розмови Костянтина Криволапа, авіаексперта. Вітаємо, пане Костянтине. Вітаю вас. Да, ну дійсно помічаємо ми всі, як посилюється українська протиповітряна оборона. Зокрема, під час однієї з атак усі 10 гіперзвукових ракет російських «Кінжал» були збиті патріотами, да, як то кажуть, американськими, хоча коли зброя потрапляє на озброєння до якоїсь країни, її вже прийнято називати українськими. Отже, що можемо сказати про протидію от саме цим новим розробкам, якими так вихвалялися росіяни? Ми пам'ятаємо, що ці «Кінжали» називали там ледь не цвяхом в домовину там протиповітряної оборони країн НАТО. Я пам'ятаю, це на повному серйозі воєнні злочинці на кшталт Медведєва про це говорили. Як от про цю динаміку, так, протидії саме новим розробкам? Бо, на жаль, да, радянських ракет в них багато, і правильно говоримо, що збити всі там, наприклад, С-300. Ну, це дуже важко. Утім, от якщо ми говоримо про ці балістичні кінжали. Ну, балістичних кінжалів не так вже і багато. Їх не так багато можна виробляти. Їх там, якщо казати конкретно про кінжали, то їх там від 2 до 6 ракет вони можуть збирати на місяць, а взагалі там десь 2 ракети в них не завжди виходить. Я не зовсім зрозумів ваше запитання з точки зору, як вони розвивалися, ці кінжали? Наскільки про динаміку розвитку української протиповітряної оборони в контексті нових розробок або тих розробок, якими вихваляються росіяни воєнних, маю на увазі. Я зрозумів. Ну, ось дивіться, у нас головна проблема все ж таки залишається це протидія балістичним засобам. І з цих балістичних засобів що є? Є кінжали, які коли б'ють по Києву, то вони знищуються. Є Х-22, якими по Києву, не знаю, пуляли чи не пуляли. Є Іскандер-М, яким пуляють, яких там 46 установок стоїть вздовж нашого північного кордону. І що там у нас ще? З балістики є С-300 і С-400, яка б'є там від 150 до 200, в залежності там, від модифікації ракети. Головна задача любої системи ППО – це ти спочатку збиваєш все, що можна, чим що можеш, а потім ти починаєш рахувати гроші і розумієш, що в тебе вартість системи твого ураження повинна бути нижча, ніж вартість озброєння, яке застосовує ворог. І з цього розуміння почали працювати перші мобільні групи. Там була саме така ідеологія. Тому що в перший період цієї гарячої фази там шахеди майже патріотами збивали. Я условно кажу, але от була така дурниця, там патріот ракета за 3 мільйони або шахед за 20 тисяч доларів. Тоді він так десь коштував, зараз він трошки подорожчив. Так от, ну трошки, майже в 2 рази навіть більше. Так от, оце розуміння, воно штовхає на те, щоб знаходити нові засоби боротьби. І оцими засобами, мабуть, і є оці відхилення або
якась анігіляція в пространстві цих 20 ракет балістичних, які попали в наш український простір під час останньої атаки, крайньої атаки, будуть ще. Як це робиться? Ну, взагалі, тут треба розуміти, як працює система наведення ракети. З цього приводу мене дуже цікавить, чи є серед цих 20 ракет Х-22, тому що система наведення Х-22, вона трохи інша. Так от, як зараз літають ці ракети? Ну, і що крилаті, що балістичні, в принципі, система наведення дуже схожі. Є супутникова навігація, це для росіян ГЛОНАСС, для НАТО, натовських систем, це GPS. Є військова версія цих систем, є комерційна версія. Так от, коли літають ракети російські, орієнтуючись по ГЛОНАСу, там бувають моменти, коли потужність сигналу супутникового недостатня, і тоді ракета переходить на режим керування за допомогою інерціальної системи. Це на гіроскопах, грубо кажучи, так. Вона переходить, і до того моменту, поки не з'явиться потужний сигнал від супутникової навігації, вона не відключається, інерціальна система працює. Взагалі її постійно не використовують, тому що вона не забезпечує ту точність, яку забезпечує супутникова система. І от в цей момент можна в цей процес підлаштуватися і намагатися зробити вигляд, що ти є супутник і ти подаєш правильні координати. Але тут дуже там зловживати цим не можна, тому що інерціальна система все одно крутиться, і можливі алгоритми, які будуть казати, дуже сильне розголосування між сигналами супутникової навігації і сигналом, який дає інерційна система, щось нас дурять. Да? А от трошечки там це можливо, тому що це трошечки може бути в рамках цієї інерціальної системи, похибки інерціальної системи. Я думаю, саме таким чином це і було зроблено. Тут є дві версії фізично, чим це було зроблено. Або це було зроблено за допомогою якихось апаратів, які були в повітрі, які рухались зі швидкістю цих ракет. Це перша версія. Ну, думаю, що вона не головна. Мені більш подобається версія, що була розгорнута за допомогою наших партнерів система наземна, але вона була на досить серйозному протязі, така мережа система, яка разом з польотом ракети переключалася і дурила, доки не обдурила. Оця версія мені більш подобається, вона більш технічно розумна і реалізуємо. До слова про те, як розвивається українська система протиповітряної оборони, ще детальніше поговоримо сьогодні. Я б хотів насправді повернутися до теми того, що є в Росії. От, пане Анатолію, так, ми бачили ці масовані атаки, і хочеться для наших глядачів, щоб було зрозуміло. Це, скажімо, я не питаю, наскільки там вистачить ще атак у росіян цих ракет, про те, як вони швидко їх виробляють, і от такі масовані атаки, як часто вони можуть взагалі прозводити по території України. Ну, так? Пан тобто Костянтин говорив про кількість, про 2-6 ракет, правильно? Я не помилилася. Орієнтовно від 2 до 6 ракет на місяць – це те, що вони можуть виробляти. Ну, тобто виробляти, можемо рахувати? Ми кажемо, рахуючи кинджали. Це ми кажемо про кинджали. Про кинджали, ми звісно кажемо безпосередньо про ракети типу Х-101, угу. Х-555, Х-55, те, що запускається зі стратегічних літаків. Ту-95МС запускається, наприклад, якщо ми кажемо про Х-22, це стара радянська ракета, яких вони залишились в запасі, і вони їх не випускають. Випускається Х-32. Це ті, що свого часу Україна віддавала Росії, да, правильно? В перші роки незалежності. Взагалом, саме крилатих ракет, це, як доповідала наша розвідка, це близько 100 ракет на місяць. Це випускається безпосередньо в Росії. Якщо казати безпосередньо про відстані між обстрілами, то тут треба розуміти, що окрім того, що треба підготувати літак, тут треба ще й підготувати безпосередньо саму ракету. Тобто провести технічне певне обслуговування для того, щоб її запустити. Більше того, ми бачимо, що ці ракети, які навіть побудовані нещодавно, відбувається у них так званий сход. Аварійне сходження, так що називають росіяни. Якщо казати безпосередньо про саме ракети Х-22,
Х-101, Х-55 і Х-555, то вони обладнані омським двигуном ізделія 36, яке свого часу за радянських часів було критично оцінено і було поставлено на ракети Х-55, які були за радянських часів вироблялися. Було поставлено ізделія 95, які виробляв Мотор Січ, тому що вони були кращі по показникам. Після розпаду Радянського Союзу, а далі після 14-го року, коли почались проблеми з безпосереднім доступом до деяких технологій від Мотор Січі, Росія почала імплементувати Омський завод, омські ракети. А ці ракети ще за радянських часів давали певні похибки і постійно або відмовляли працювати, навіть при випробуваннях цих ракет були проблеми. Тому насправді тут знов-таки треба розуміти, що, по-перше, у нас є складова, це підготовка літаків, які, до речі, теж старі радянські. Ми бачимо, що вони використовують Ту-95, не використовують Ту-160, тому що знов-таки Ту-160 обладнаний двигунами НК-32, який по своєму часу менше має ресурсу, на відміну від Ту-95-го. Тому, знов-таки, ми бачимо, що в середньому 4-5 доби йде між обстрілами, але ми бачимо суттєво зменшення кількість ракетних обстрілів. Mm-hmm. Тобто кількість ракет, які випускаються, кількість літаків, яких підіймаються. Але зараз Росія взяла на себе підхід комбінованої атаки і почала більше використовувати безпосередньо балістику. Балістику, з якою складно боротися. Саме тому, нещодавно, коли президент України їздив в Сполучені Штати, нещодавно він підняв тему щодо обговорення, щодо отримання систем ТКАТ. Це системи протиповітряної оборони, які зможуть боротися саме з балістикою, і вони заточені під балістику. Якщо говорити про нещодавний вислів нашого речника повітряних сил, який спричинив стільки хаосу на території Росії, вибачте, про те, що нам необхідно просто конче наносити удари по місцям пуску ракет на території Російської Федерації, і навіть відреагували воєнні злочинці в керівництві воєнному та політичному в РФ, мовляв, що це може спричинити ледь не ядерний удар по території України. Наскільки дійсно в нас є зараз змога так наносити удари по місцях пуску, наприклад, С-300, про який говорив пан Ігнат? І якщо в нас є ця змога, як часто взагалі такі удари ми намагаємося наносити? Ймовірно, вони значно частіше, ніж повідомляється публічно. Просто ми ж повідомляємо лише про те, коли долітає до безпосередньої цілі. Якщо казати безпосередньо про щодо знищення системи пуску, тому у нас є досвід з знищенням і Ту-95-х, і Ту-22-х безпосередньо на базових аеродромах. Щодо пускових установок, у нас теж є певні досвіди, але знов-таки тут не треба дивитися на деякі конвульсії російського королівства, тобто царів, да? Тому що насправді тут ми захищаємо свою землю, я думаю, що всі їхні фрази закінчуються постом в телеграм-каналі. Загалом, знову ж таки, про наші можливості. Ми не можемо наносити удари зброєю, яка вироблена на території інших держав, яку нам дають партнери. Утім, ми говорили не раз про те, і головнокомандувач Залужний про це казав, що ні в кого запитувати ми не будемо перед тим, як бити українську зброю. Наскільки в нас нині є дійсно можливість наносити удари, ймовірно, ми про безпілотники з вами вже говорили. Якщо говорити про ракетні властивості? У нас є система «Нептун», яка допомогла суттєво покращити позицію крейсера «Москва». І так далі у нас є певні розробки, які можуть допомогти нам всім справлятися. Але знов-таки щодо застосування безпосередньо західних зразків техніки, давайте не забувати, що, наприклад, та ж сама Брянська різня, коли було знищено два Су-34-х і два Мі-8-х, була певними системами протиповітряної оборони України. Але щоправда, якщо казати вже безпосередньо про протиповітряну систему України, ми знаємо, що наразі у нас є деякі системи імплементовані з американськими ракетами. Тобто це Франк Сам, який на базі Бука, на базі Осі імплементували американські ракети, а так само і імплементували, наприклад, старі радянські РЛС С-300 з американськими пусковими станціями Петріот. Давайте ще про одну приємну новину для нас, для всіх українців і для наших сил оборони, про те, що було знищено літак, який, власне, допомагав, активно був залучений в систему обстрілів України ворогом. Росія втратила одразу два літаки над Азовським морем. Один остаточно. ЗСУ збили літак далекого радіолокаційного виявлення та керування А-50. Увечері 14 січня він заступив на чергування в районі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області і зник з радарів. Пізніше пілоти країни-агресорки повідомили про займання та падіння невстановленого повітряного судна.
А-50-й – рідкісний літак. Окупанти мають на озброєнні лише 9 таких різних модифікацій. Також був вражений ще один літак – повітряний командний пункт Іл-22М11. Він просив посадки в Анапі, евакуації та швидкої допомоги на борту начебто були поранені. Отже, панове, давайте поговоримо про те, наскільки важливо було поцілити в цей А-50 і наскільки це допоможе українським силам оборони бодай на найближчий час змінити ситуацію на полі бою. Пане Костянтине, точно ви не пропустили цю новину про збиття українськими силами А-50-го російського літака, який надзвичайно був важливий в їхній системі бою проти України. Отже, що це за літак, в чому його унікальність, чому важливо його було збити? Ну, його вартість, по-перше, вона така, як 5 там винищувачів типу 135-х. Ну, не менше. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Він контролює весь простір над Україною та взагалі навкруги. Він бачить так, в середньому десь 400 кілометрів, він це контролює. Що сталося з цими двома літачками? Я думаю, що тут дуже така ситуація проста. Їх нагріли після того, як 20 ракет кудись анігілювали, і треба було розібратися, як же це зробили, чим це зробили, хто це зробив. І послали туди і радіотехнічну розвідку, ці Іл-22 в цьому варіанті, їх там взагалі три, а в цьому варіанті це радіотехнічна розвідка. Щоб і літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Словом, для вас поки, пане Костянтину, це є загадкою, яка потребує розгадування. Пане Анатолію, чим можна було влучити отакий літак над Азовським морем? А-50. Ну, і чи справді тепер, принаймні на найближчий час, росіяни без очей опинилися? Щодо використання А-50, так він насправді використовувався для виявлення деяких наших суттєво важливих речей, а це станції радіолокаційного виявлення. Так само ми можемо пригадати, що, наприклад, коли злітали Міги, Міг-31, потенційно ці кінжали, вони постійно чергували і сканували повітряний простір, тому що, наприклад, середній радіус дії радіолокаційних станцій, які можуть виявляти, це близько 600 кілометрів. І насправді, якщо ми кажемо безпосередньо про А-50, то він був знищений на береговій лінії Азовського моря. Це достатня кількість для того, щоб попасти під вплив наших систем протиповітряної оборони. І знов-таки, повертаючись до того, словно звісного знищення російських Су-34, коли повітряні сили знищили за один день ту кількість Су-34, яких Російська Федерація побудувала за 2020 рік. Тут ми пояснюємо Російській Федерації, що є певна відстань, тобто є певна буферна зона, куди не треба залітати, тому що тут черговує українська протиповітряна оборона і може знищувати ці літаки. І, власне, ми бачимо знищення як і А-50, так і Іл-22. При тому тут треба зазначити, що ця авіаційна група постійно супроводжується винищувачами типу Су-35. І тут ми бачимо, що ці літаки не змогли прикрити цю групу. І тут додатково вже є зрозуміння, що серед пілотів безпосередньо в Російській Федерації буде паніка. Чому? Тому що вони розуміють, що виходячи на бойове завдання, факт того, що вони повернуться додому, вже малий. Дякуємо. На цій позитивній ноті на сьогодні будемо ставити три крапки. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нас сьогодні у студії. Дякую, що завітали. Я думаю, неодноразово ще побачимося, адже війна триває і загроза з повітря – це те, що стосується безпосередньо кожного, не лише наших воїнів, яким ми принагідно дякуємо за те, що маємо змогу проводити цей ефір. А на зв'язку з нами також був Костянтин Криволап, авіаексперт. Дякуємо вам. Дякую, до нових зустрічей, друзі. А вам дякую, що останню годину були разом з нами. А з вами в цій були студії для вас Олексій працювали Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось, друзі. Щасти.